Привіт! Коротше, зараз рівно можу казати 6 вечора, але я ще поки свої персонажі зроблю. Так що я думаю, що можна одразу починати. Так. Я вже давно це думаю про Divinity, знаєте, а сьогодні це... Прокинулася, то я в 4 ранку на коридорі, після того, як заснула, після чергової тривоги, і щось сиділа тут, і знаєте, прям фізично захотілося. От мені прям треба в Divinity. Так, я останній раз не пам'ятаю, коли я грала давненько. І ще зараз у мене, я думаю, трохи буде місцево в голові через березі. Так що я, може, буду десь тупити, але я все одно піду на тактиці. Так, це дос, одна з моїх найулюбленіших РПГ. Так, гра там у вас є чудово. Так. Іду на тактику. Просто на тактику, не на онори. Тому що я явно не в тому кондішені, щоб грати лише з одним сейвом. Тим паче тут не можна буде продовжити, як в березі. Тут уже якщо ти помер, то все. Тактика Divinity набагато важча, на початку особливо, важча, ніж в Балдур'с. Чисто за рахунок цієї системи з бронею магічною і фізичною, так, то якщо тобі збивають броню, то, тобто так, якщо збивають фізичну броню, то потім всякі там стани, повалення 100% проходять. І так само от в магічному, так, якщо тобі магічну броню збили, то все 100% пройдуть всякі там зачарування, заморозки і все таке. І на початку в тебе нема цієї броні, так що так, дуже важко може бути. Трошечки гру тихіше зробила. Так, я думаю, я буду грати кастомною персонажкою. Почекайте, я думала, я виключила. Ні? Я буду грати ельфійкою. Так, мені одразу потрібно чат. Зараз перетащити трошки собі вліво кудись. Гадаю, я собі відносно відтворю більш-менш, типу, так як я саме перший раз грала, ельфійка рога в романі з Ханом. Хоча, звісно, тут романи не настільки важливі. Ну, типу, не настільки прям, звісно, пропрацьовані, але все одно. Ельфи тут дуже цікаві. Коротше, в них ще дуже прикольна білка, що вони можуть їсти, ну, типу, трупи і щитувати спогади. Мені дуже подобається, що вони тут такі, типу, як корадера. Ну, вони, в принципі, там, з деревами, там у них є, типу, як... Вони прям тісно пов'язані, у них прям дерево як є таке велике, типу як
деревомати, чи що, я не пам'ятаю, як називається. Ну, коротше, вони ще, коли помирають, теж якось так деревами стають. Коротше, ладно, я зараз... Це, так, все. Я рота закриваю, а то зараз як почну згадувати. Я ще неправильно вам зараз розкажу, але про поїдання плоті, це да, це правда. Так. Вірянс. В плані кастомізації тут буде попроще, це, звісно, не Baldur's Gate. Я колись з такою грала, натяскою, але вони потім ще трошки нових додали. Де там блакитний ковер. Пікок. Ця така прикольна з сенсами під очима. Муд. Ми ще не ждемо когось? Ні. Обличчя Собіл. Так, між 8 і 9. 9 надто радісно, чародіть. Блін, подобається обидві з ріжками. Оця чи ота коротенька. Мабуть, коротенька. Арішки загнуто. Так, Еркулер, так. Пастор. Так. Meet your maker. Almost got me that time. Meet your maker. Better luck next time. Prepare yourself. Так, ну хай буде Трікс там. Так. А мені ще подобається в грі система, типу. Одяг, він, ну, типу, броня, майже вся вона
саме до класу прив'язано. Ой, до класу, кажу, до раси. Тобто у ельфів переважно вся броня на кожен клас, типу, така, типу, дерево, там, травичка, листочки. Але загалом в грі, ну, якщо хто не грав, там так, ну, типу, ти, звісно, в тебе є на початку якийсь, ти, типу, береш клас, але насправді тут немає класу як такого. Ти навіть те, що зараз береш, ти можеш, ти в цьому одязі не з'являєшся на початку гри. От, і ти все можеш одразу поміняти. Тут немає класу як такого, ти прокачуєш як тобі завгодно. О, ні, блін. О, чорт, я не на те нажала ненароком. Ой. Ладно, можна подивитися, от, наприклад, на прикладі броні. Так, людина. Ящерки. Ой, тут такі ящерки, до речі, красиві. Що? Так, давайте я покажу просто, хто не бачив. По-перше, без бубсів. Апрув. Великий від мене особисто. Ящерки шикарні просто тут. Типу. Ну, само собою, що так вони взагалі розгуляли з Велдоджейця, з Драгонборнами. Але все-таки, ну, просто що в Divinity вони от в тому плані, що так, у них такі шиї ці довгі, ну, тобто в них сама, ну, тіло саме, так, тілобудова прикольніша, мені здається, все-таки тут, типу, в Divinity. Ну, типу, в Baldur's Gate вони там, звісно, окраси там просто неймовірні, там просто всратися можна, але тут так, що сама тілобудова така більш унікальна. Так, добре, повертаємося, робимо знову собі. І тут, до речі, ще можна до скелета грати. Так. Тут прикольна механіка, що скелети, типу, хіляться не від хілки, а від отрути. А хіл, навпаки, їх дамаг наносить. Та ящерки тут прям. Так, повертаємося до. Так. Господи. Господи, поможіть. Ога. Так. Пікок. Такий темний. Це в цій зачісці, мабуть, він такий темний. Ага. Угу. Блин. Починаємо з короткого, може собі потім в пізніших актах, якщо будемо догулювати, поміняю зачіску, типу більш довго зроблю. Так, де там трікстер? Так, пресетом. Боже, я все забула. Боже мій, ой, що й на англійському, господи, поможи. Я навіть не знаю, що таке feelers. Increase your damage with finest best weapon. Ага, це, мабуть, на такі, типу, на ловкость, спритність. Спритність. Майстерність, хитрість, ну там, окей. Ну там, так, petition. How much attach? Це ХП. Так, сила. Ага, ну та, то спритність вважається, інтелект. Від. Таке від, це хрін його знає.
Не пам'ятаю вже. Що мені гра не хоче тут показати. Це такий віц. Ясно, ладно. Блін, може все бахнуть сюди? Та ні, не треба. Як абіліті. Так, стоп, а чому мені не показується? Тому що я вимкнула туторіал, чи що? Так вибачте. Ой, ой. Ой-ой-ой-ой. Так, пірокінетика, так, це магія, магічні скіли, некроманція, призив, поліморф. Так, ну це виходить, типу, теж на спритність, блін. Так. Почекайте, я реально трохи не зрозуміла прикола в тому плані, що мені здавалося, що я ж наче недавно наводила і мені показувала. Ні? Ну, типу, перший раз. І тепер більше не показує. А чому? Давайте All я включу зараз. Так. Ні. Окей, ладно. Так, це може бути дуже погано. Так, добре. Якщо я обрала собі рогу і мені гра це дала, значить це те, що мені потрібно. Так, тепер тут цивіл. Снік. Карм, Persuasion. Dual-wielding. Ага, і тут де воно dual-wielding? Ага, ага. Okay. Так, ну добре, по цьому я... Так, це сон, знімає магічний армор. Можна сліп накастувати. Я б, мабуть, прибрала кинути ножі. І взяла боца. Щоб можна було, якщо що, магічну броню теж зняти. О боже, точно, таланти. Так, я не розумію, чому мені... Мені здавалося, що гра має мені показувати, ну, коли я навожу. Я не розумію. Бляха, а що я прибрала? Сука, що я прибрала? Я не розумію, чому воно не показує. Воно ж, типу, має показувати. По талантам це точно такого бути не може, що, типу... Ні, 100% воно ж має тобі пояснювати, ну, що це робить, тому що там же є... Так, ну це розмова з тваринами. По-моєму, там було запавно у мене, але я хрін знаю, що воно таке тепер. Так, блін, якщо я типу поверну собі... Може воно мої таланти поверне. Ага, запалм, блін, я хрін знаю, що воно таке. Це дуже дивно. Може в мене щось зламалося? О, ну от отак має бути. Типу я маю наводити, і воно мені має показувати. Дуже дивно.
Так. Так, а от лав беремо собі. І містика. Тут ще прикол в тому, що ти обираєш собі, типу, інструмент, який буде там, ну, під в грі там. Коротше, тут же, типу, як і в Baldur's Gate, типу, динамічний саундтрек, що ти, типу, коли ти вбиваєш когось, трохи музика, так, типу, міняється, коли там тебе вбивають, міняється. Тут так само. І тут тільки ще є прикол в тому, що типу, він інструмент, коротше. Давайте собі скрипку візьмемо, чи що це. Так. Звісно, там. Бачу, що буде мені важкувато. На інгліші. Ну, ясно, що я з роснявою не можу грати, не хочу. Ну, буду страдати, що робити. Конфірма, що ж. It all happened like I knew it would. A single drop of source magic. And like flies to honey, the monsters swarmed. The rebel panicked. The carnage began. And the magisters pointed their fingers at me. Just as I'd planned. I was shackled and collared and sent to Fort Joy. I'd come here to kill Godwoken. But instead I became part of their story. Треба ще одразу обрати буде, ну, собі супутників. Прям зразу. Тому що тут такий прикол, що після першого акту, Still a bit groggy, are we? Don't worry. ті, The кого ти не sedative will обрав, wear off soon помирають. enough. Ну, коротше. От ти не можеш з усіма, типу, ти собі обираєш паті і ходиш, знаєш. Easy now. No need to hurry. Get your bearings and report to me upstairs. Командувалась. So it wasn't a dream after all. Та мене теж, я думаю, це всіх засмутило. Так. Ой, боже, снікаю в цій грі. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. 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 Так. Так, боже, ну що це я нажала? Це є, ага, на є відкривається інвентар. Блін, так, я звикла, що на є я кручу камерою в...
Треба буде заново звикати. Так. Так, ага, вихід на гору. An animal's sty. Freight or food? Ні, мені це не треба, дякую. Візьми. Ага, ні, це навіть не інвентар, це типу просто твій лист персонажа. Так, зараз викинь, будь ласка, Люба, дякую. Так, і ще тут такий прикол, якщо я не помиляюся, ну, в плані там переконання і все таке, типу, якщо в мене не вкачане, тут, коротше, типу, грубо кажучи, там мені треба якась кількість переконання, так? І якщо воно його мені не вистачає, то все, мені не вистачає. Тут не те, що там кубик, здається, кидається, то що, просто мені або вистачає, або ні. Так, так. Так, важливо. Так, чудово, до речі. От би ще один. Там на кухні, мабуть, ще один може бути. Так, стрибка тут просто так нема, знаєте, я звик вже до одного, до чогось. Ну, блін, я наче перший раз граю, серйозно. Пікок. Ага. Так. І тут ще, в принципі, така, ну, типу, система крафту, можна сказати, продвинута, та? Тут багато що скрафтити можна, зілля, сувої. Хілочок набралося. Ага, крадіжка. Ой, бляха. Вибачте, будь ласка, ну ладно. I should have known there'd be trouble.
Ладно. Так, це мені дає додатковий екшен і дамаг бустить, але мінус 1 Constitution. Any action point to the maximum loss. Так. Flash sacrifice. Адреналін давай. Які в нього 4 хп? And I'm not one to let sleeping dogs lie. Так, давайте переписуємо. Бо той кінчений, але я його випущу, мабуть. У мене не все хп, до речі. У тебе 45 хп, а в мене тільки 32, 21. Угу. Понімаю. Він мене зараз ухайдохає. Невідомий ефект. Який в мене ефект? Стрендж. Hey! Get me out of this cage and I'll make it worth your while. You in? Так от оглянути його, чому він взагалі типу в клітці. Your guess is as good as mine. Someone screamed loud as a banshee. After that, pure pandemonium. They never even told me what I was accused of. Just dragged me down here. А мені що з того, що тебе випущу? Set me free, and I'll set you free. A fair trade, I should think. Фрі від життя, да? Окей. A gentlewoman among jesters, you are. Give that lever a pull, and I guarantee we'll both get something out of the deal. Я вам кажу, що він мене від життя зараз врятує. The prisoner's buoyant voice darkens as his eyes rest on yours. Ah, freedom. Tastes better than wine. I'm nothing if not a man of my word. And I did give my word I'd set you free, lass. Say your prayers while you've breath to speak them. The halls await. Він ще й перший ходить. Кончений. Так. Нокдаун. Давайте з вогню вийдемо хоча б. Давайте бахнем хіла. Так, чудово. Він повалявся. Тепер можу його... Тут, коротше, за рогу, ну, реально треба, ну, типу, в спину бить. Target out of sight. Серйозно, тому що в диму. Ну да, то, що в диму, Smoke Cloud. А, так, у нього 10 хп. Не знаю, давайте я відійду. Тьоп-тьоп-тьоп. А! Ну все, ти огрібаєш. В смислі?
А, ладно, ладно. І все одно помер. Згорів. Що тут? Нічого. Нічого цікавого. Так. Тут, по суті, це просто туторіал тут. Що такого? Так, тут можна полежати, да, і відновити ХП. Ага. Чудово. Так, сам. Блін, тут ще якісь штучки. Це мені треба через... проходить через отруту. Вода зруйнована. Добре. Через отруту, так через отруту. А! Так, почекайте, в смислі. Санка, привіт! Тебе теж з Новим роком. Да, до речі, точно там Новий рік. Так, я не зрозуміла. Я, мабуть, даремно витратила відмички. А довго я буду отруєна? Ага, дякую. Даремно витратила відмички, тому що у нього, походу, коротше, це в нього були ключі від всіх дверей, а на оці двері я, типу, за логікою гри мала відмичками відкрити, ну, пофіг. Так, коротше, виходимо. Ну, хіба що реально ключ у нього був, типу, з цієї сторони, але навряд чи. Ага. Нічого страшного. Єс. Так, ну тут нема нічого. Забираємо собі золотий. I'll need to write to headquarters right away. Why, you're looking a bit more chipper. Yes. Looks like that collar fits you snugly enough. Nice bit of work, even if I do say so myself. There you are. Not too tight, I hope. The collar, I mean. Oh, not to worry. Every dog has to get used to its leash. In the meantime, your next stop will be Magister William. All passengers have to be registered in the ship's manifest, and he's the chap in charge of the logs. You'll find him on the other side of this deck, in the officers' quarters. No marks, no indications of a struggle. Did the murderer take you into this? Типу сказати, що в тебе був сон про те, що ти пливеш по ріці мертвих, але ж ти не мертва. Типу. No. You're alive, and you're having a conversation. You are on a ship, of course, but luckily for us both, we're merely sailing the plain old sea. Index fingers pressed to her lips, she pauses a moment to give you a scrutinizing gander. My word, you do seem a bit befuddled, don't you? Perhaps I was a bit too generous with that sedative. Oh, well, I'm sure you'll soon gather your wits. Most likely. Eventually. In the meantime, all you need to know is that we're en route to Fort Joy. A new life awaits, and if you're a particularly good girl, perhaps a cure as well. An end to Sauce. For good. Боже, якби я не награла за всю годину 500 годин, якби мені довелося зараз Everything's spick and span. перше грати англійською, я б ніхрена не зрозуміла, все одно. Я б, типу, Gods! There's been a murder here. я б нічого не зрозуміла. Багато таких, типу, заковиристих слів, типу, я сенс розумію, але з трудом. Ugly sight, isn't it? Burns me up this happened under our protection. We're extremely lucky no Voidwalker followed the source that did this.
Так, тобто сказати їй, що вона не захиститься цього чоловіка, а його... тюремниця нехай. Finn didn't see it like that. He was desperate for us to help him. Two things scared the living daylights out of him. His own shadow and his own source. We'll find out who did this. Speaking of, She looks up at you with a mirthless smile. I was on duty in your room when the murder happened. You were asleep the whole time. Didn't even stir. You're one of the only indisputably innocent people on the ship. Unless you can commit murder in your sleep, of course. Спитати, чи вона, ну, серед магістрів не досліджує. Вони, типу, також могли це зробити. Finn was killed by Source. If a Magister could do that, there wouldn't be a Magister. It looks more like a passenger managed to slip their collar. And the rest, well, you see the evidence in front of you. Listen, I could use someone to keep their ears open among the passengers. Sometimes they clam up in front of a uniform. Bring me a good lead, and I'll throw in a shiny gold coin for you. How about that? Окей. Thanks. Так, Так, ми No known стащили associates. його In ногу, fact, he seemed і ми quite можемо averse to її spending time with the їсти. others. As the dead man's flesh slides down your throat, you feel his consciousness enter yours. His memories are yours to experience. You are Finn. Your heart is heavy. You know too much. It's all too much. You met him. A bright light blinds you, then fades. You feel a tremendous power in your hands, but they are shaking so hard you can barely use them. Suddenly you're on this very ship, crouched in a corner, hugging your knees. A figure approaches, an older woman. Her eyes are kind. She comes closer. She says she wants to talk. She reaches a hand toward you. You grasp it. The memories end. You are no longer Finn. You return to yourself with a jolt. Ну так, і цікаво, я не пам'ятаю, чи можу я сказати, що про жінку. So, anything interesting for me? Ага, так, типу, так. From his memories? You ate something off his corpse? Please, don't tamper with the evidence. Especially not like that. As for the older woman, I'll have to check out the ship's log. If she's aboard, I haven't met her myself. Must avoid us Reds when she sees us. If you meet anyone like that aboard, maybe you could talk to her. Casually. See when she last spoke to Finn. Так, а що ти мені дала? Ти мені мала щось дати. Дурю з маком дала, понятно. Ясно. Надурила, получается, да? Typical. Так, беремо бедро і одразу переносимо його. Коротше. Так, така механіка, що ти після битви ти просто типу, нажимаєш на бедро, типу ти відпочив. Відновив собі там ТП всі. Так, Лоуса. Я думаю, що я візьму в паті. Ну, ясно, що і Фана. Фейна. І я думаю, що Лоса. Лоса, не знаю, як правильно. Себі, ну... Чисто по... Ну, типу, і Фана я хочу заромансити, Фейна прикольна історія. І в Лоса теж.
Ну, все біло, звісно, да ладно, в них всіх прикольно. Але єдине, що мені звір не дуже, він мені якось біст. Так собі. Нудноватим, здається, трошки. Ah, there you are, wife. Would you please tell this very charming gaggle of not-at-all brat-like babes that I am by no accounts this loser woman, nor do I sing, in fact. I'm deathly allergical. Підіграти її, мабуть, взяти її, типу, під локоть. Типу, і сказати дітям, що вони помилилися. How very correct you are, spouse of mine. Madame Josephine Gribbles de Peeb refuses to be confused with anyone else. What? What's so funny? Her pinched face cracks into a great grin, and she shoos the children away from her with a laugh. Yeah, okay, you found me out. Go on and git, and maybe I'll sing you something when I'm good and ready. She turns to you, dark-eyed and dirty-haired, and smiles flatly. Gotta keep ourselves entertained, haven't we? You presume right. Типу, сказати, що треба, ну, типу, дивитися за спинами одна одної, там, допомагати. Thanks, but I already belong to an elite and exclusive ship gang. We play ball every day after lunch. You're too soft for it. You take care, though. Suddenly, her eyes cloud to an unnatural black. Greyish veins run down her face, and her mouth tightens into a cruel sneer. As quickly as they came, the clouds clear. She smiles as though no change came over her. Good luck, Chief. Сибіл. An elf sits tucked away in a dark spot, lazily rolling dice onto the surface of a barrel. They sound like the dry cackling of an old witch. Snake eyes. She chuckles. I bet that's just what they'll look like. Що вона робить? Rolling dice. Deciding fates. Чию долю вона вирішує? Don't worry, honey. It isn't yours. She looks you up and down with the merest hint of a coy smile on her lips. Never say never, though. I'll give you that knuckle if you keep carrying on. One of us wouldn't kill our own. Запитати, якщо вона читає долю по кубикам, чи не може вона читати майбутнє на коров'ячих нутрощах. She eyes you suspiciously. Not the future, no, but I can read the past in flesh, just like you. And I'm quite good at it, too. I could lick your arm and tell you how you spent the night before last. Shall I? А як же? She gives your arm a vigorous stroke of the tongue, efficient like a cat grooming. You were in a cellar with other sorcerers. As everyone lay sleeping, you lay awake thinking of someone back home. A very special someone. You were reminiscing about the things you used to do together. I'll give you that knuckle if you keep carrying on. One of us wouldn't kill our own. They're picking us off one by one. Та-там, все так і Of було. course it is. The truth's right there, skin deep. You may have to bite a bit deeper, though. Not every elf is as skilled in the art as I am. But anyway, don't you worry, darling. Your secret's safe with me. I don't lick and tell. I'll tell you if you keep quiet long enough for me to listen. Так. Так, це наш майбутній чоловік стоїть. Keep those bolts trained on her, and if she tries to run, shoot to take it. Classify this slop as food. I've seen more appetizers Ельфи такі coming out of високі. plague-stricken pigs.
Мені подобається, який фан низенький. There's nothing else I can make, Your A Majesty. scruffy man lounges against the wall with scarred arms folded. A sly smile playing on his face, he stares across at the Magister guarding him. Noticing you, he straightens and beckons for you to come closer. Watch your back, new fish. There's a murderer on board, and I'd bet 3 months' pay it's this trampy fan. Rolling his eyes at the Magister's warning, the man named Ifan beckons again. Так, підійти ближче. Але, типу, я так розумію, зжати кулаки, якщо щось піде не так. He leans in and adjusts your collar with a sharp tug, balancing its weight so it no longer presses unpleasantly on your neck. He winks. Pinches less that way, right? Ви забула, який у нього голос. Ой, господи. Все, до побачення. Я поплила зразу. Все. Hocking a phlegmy gobbet in your general direction, the sullen Magister settles back to his task of glowering at Ifan. And now, you. Так, запитати Іфана, чому магістр запідозрює його в вбивстві. We used to know each other, more's the pity. I was his commander many moons ago. Isn't that right, Vic? Standing far back from Ifan, the tight-faced Magister draws one finger across his throat in an elaborate fashion, but says nothing. Ifan grins, flashing pointed white teeth. Same as he was at 14 years old. Only difference is somebody gave him a bigger sword and now he's Johnny Big Pants. Long story. Maybe I'll tell you about it in the Joy. Away from interested parties. Так, то він убив чи не він убив? No. The dead man, Finn, is it? I'd no business with him. And I wouldn't put a man down without good reason. He glances over at Magister Victor, who's staring back at him with pointed intensity. Damn shame sheer annoyance isn't reason enough. Так, запитати, чи знає фан щось про Форт Радість. The Joy, I've heard a lot. Nothing good. No surprise there, since Bishop Alexander runs the show. Wonder if we'll get to meet the ringmaster himself. Unacceptable. I've never dined on anything less than a dozen-course dinner, and I don't intend to do away with it. Well, there has been a murder, Your Majesty. Сказати, що тобі нема діла мені до Олександра, типу, аби Форт Радість пережити. Not interested in the son of the divine himself. I don't blame you one bit. But Vic here will blow a blood vessel if he hears you talking like that. What are you conspiring about over there? You, elf, what's your name? Oh, don't mind him. Vic's just got a bee in his bonnet. And that bee is me. Name? Зати ім'я. Magister Victor looks at you suspiciously, then scrawls something illegible down in a tiny notebook. He scowls at you as he stows the notebook back in his voluminous robes. Away with you, at once. Ifan performs an elaborate pantomime of keeping quiet, one finger in front of his lips as he leans back against the wall. Так, принц. Well, well. What have we here? A fresh face in this stale hell. Let's size you up, shall we? See if you'll do. The lizard looks you up and down, like a farmer would a fetching horse. All of a sudden, he grips you firmly by the chin, with the intent of inspecting your teeth. Well, you've got this wolf on a leash now. Процідити скрізь стиснути щелеп, якого хріна він робить. I'm inspecting your teeth, in case that wasn't spectacularly obvious. There's some discoloration, but I've seen worse. After all, one can't expect to find prime merchandise on a squalid little ship like this.
Now then, to business. You will answer me 3 questions. The first one is this. Can you cook? Засміятися, сказати, що ти навряд чи відрізниш індичку від ріпи. Oh, goodness, no. Don't even mention the demon's testes that are turnips. On to the second question. Can you knit, weave? In short, tailor? Типу, просунути палець, типу, в дірку на одязі. І сказати, що це, типу, вітерець влітку забезпечує. Yes, I can tell from your vagabond chic, a bag is as good as a shirt kind of style. I shouldn't be getting my hopes up. On then to my final query. Have you the ability to administer the upkeep of one's personal appearance? The delicate art of cosmetics is what I'm after. Так, ладно. Втомилася від цієї гри. Типу сказати відвалити. Goodness gracious me, what a bore. Off with you. Quite clearly you wouldn't have done at all. Shoo. That right. I always knew A you'd broad turn up. dwarf sits totally upright on the bench, eyes closed, palms face up on his knees. His beard is a cascade of meticulous plaits, each one braided through with golden medallions. He raises an eyebrow as you approach, but doesn't open his eyes. Listen up, Ghetto. You hear that? Запитати, що ти маєш почути. The ship, of course. Ну, помовчати, прислухатися до корабля. A wave of sound washes over you. The unintelligible chatter of your shipmates, the groaning of wood from floor to ceiling, the boom, crash and crackle of waves around you, complaints from the sea itself. And? Got this wolf on a leash now. As soon as the Inquisitor gets here, we'll hang you right over the side of this ship with him. Сказати, що корабель кряхтить, як хворий чоловік. Sick as a leper's cat. From the state of it, I'd say she's being cared for by a bunch of beardless babes who never loved anyone but their own mums. But there's more. Listen close. Так, ще раз There прислухатися. now, just like that. Squeak! Aha! His eyes snap open as his countenance breaks into an expression of joy. One great paw claps you on the back. The other catches you before you lose your footing. There, you heard it, didn't you? I knew it. I knew it. Aye, this is good news, Ghetto. Good news. А так, ти почула, і що б це мало бути? It's the wheel, the wheel. Don't you see, you beautiful idiot? Squeaks whenever the helmsman jerks it clockwise, which means we're heading east. Burn my beard. That means if we've been traveling for, yes, only 10.34 nautical miles to Fort Joy. Запитати, чому він так радіє прибуттю в Форт Джой. Ти не чула нічого хорошого про це місце? No indeed, Ghetto. But that ain't my final destination. The dwarf leans back from the table and strokes his beard, gold medallions jingling merrily. His eyes roll over to you. That'll be all, thank ye kindly, Ghetto. That right. I always knew you'd turn out rotten, Ben-Mezd. Your kind always hung closest to our divine. Так, і давайте з Фейном розмовляємо. Замаскованим. The elf is reading a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia. He looks up, his big round eyes scanning your body, absorbing every detail. He reaches out and examines your face, tugging at your ears and prodding your nose. Fascinating. He sits back and returns to his book, flicking quickly from page to page, completely oblivious to your presence.
Якщо я не помиляюся, у Фейна, ну, Фейна писала та сама людина, що стара, ну. Так, типу, подивитися на нього, типу, запитати, що він собі думає, будемо таке виробляти з тим лицем. I am reading. Is this not evident? Просто? Ні, просто. My book is in my hands, my face turned away from you. Perhaps my eyes not on the page. Damnable things. He grabs a metal plate and watches his reflection with one eye as the other shifts left to right and up to down. He repeats the maneuver with the opposite eye. No, they are working quite adequately. It seems you are at fault. Predictable, really. Пояснити, що ти, типу, хочеш знати, чому він вирішив, що може отак от тебе чіпати. Там Фейн дуже прикольно. Oh, I see. I crossed a cultural taboo. How difficult. You have my apologies, fellow elf. Perhaps I should demand the same from those red-cloaked humans. They laid their hands on me more than once. Подивитися на нього зацікавлено. Таке враження, що він не зовсім розуміє, що відбувається. Perhaps not. Understanding is all rather relative. Take this book, for example. I understand all of it, and yet none of it makes sense. It is simultaneously too detailed and insufficient. I know the beginning of this tale and the end, but I am rather missing the middle. Tell me, what do you know of our world's history? Так, війна між Святим Ордером та Чорним Кільцем. Маємо запас. Ну, давайте ельфа. Знати, що пам'ять минулого дуже важлива для наших людей. Ну, принаймні була, поки нашу домівку не було зруйновано. Oh, please. I have no interest in that. Your books are too full of it already. No, I want to know about the Celestial. I want to know about your gods. This text tells me that they created all creatures, but nothing of what came before. Where did these gods come from? Who are their people? Where are the others of their kind? Тут ти цікавилася природою богів, але, типу, тебе немає, ну, якби, відповідей. Of course you don't have any useful information. Why did I expect anything else? Now please, run along. I have a world to decipher. Так, наполягти, чому він такий зацікавлений богами? No amount of pestering will get the elf to take his eyes off his book or respond to your questions. As soon as the Inquisitor gets here, we'll hang you right over the side of the... Here's the register, ma'am. Good, good. Magister Williams has just about done with the last passenger. You glad to hear it? Ага, так, сказала йому, що я окей. You head on in now. Williams will get you shorted fast. Keep those bolts trained on her, and if she tries to run, shoot to kill. Standing at the center of the room, you spot a sorcerer haughtily eyeing a pair of nervous-looking magisters. They keep their crossbow trained upon her as she's being interrogated by an officer. So you admit it then? You murdered that poor fella? Yes, I did. But of course, that was only the beginning. She turns her head and looks you straight in the eye. There are others whose lives must end. Good God, the woman's mad. You there, sorcerer, go and fetch Magister Siwan. We need to do more than collar this maniac. We need to shackle her, hands and feet.
запитати у неї, що вона мала на увазі, що є інші, чиї життя мають обірватися. It means your journey draws to a close. Do stick around for its finale, though, because She reaches for her collar and simply removes it. I'm just about to create a scene. Subdue her, men, quickly! If she casts source, the Voidwoken will come. They'll end us all. She smiles with wicked satisfaction. Precisely. Йой, що робиться? What? What's happened? Реально, не кажи. Так. Та-та-та. Сюда. Всі мертві, а, ну, типу, супутники просто без... Втратили свідомість. Поки що я з ними нічого не можу. І це... Блокт. О, ключ. О. А, в смысле я горю, алло. Ну, горю, то и горю. Так. Оцей-то. Ні, блін, я не хотіла. Я звикла, що в Baldur's Gate ти можеш просто нажати на книжку і, ну, прочитати, а тут вона одразу бере. Там контент, ага. Pages. Cooking pot. Got fine. Так, potato. Окей. Це що? Це фуд. А, до речі, ну, комбайн, комбайн. Ага. Окей. Де тут? А, це мені не потрібно. Мені потрібно знайти ще одну... Ага. Ще один... Кинджальчик. Not long before this thing snaps into splinters. Так, тут, коротше... Я взагалі думаю, що я вмру. Тому що там мені
Давайте перегруз. Там трошки луту є, але... Щоб було трошки легше, потрібно... Де? Persuasion, боже, як його? Почекайте, я щось... А як я раніше відкривала? Піклок, у мене нема піклок. А як я раніше відкривала? Чекайте, не поняла, щось вибивала просто. Десь ключі тут є. Чи пофіг, забудь. Ага, туман смерті. Ага, це від туману смерті прибираємо. Так, цей фан сидить. You pass through the door and are suddenly face to face with an undead. His skull is bizarre Ой, фан, кажу, фейн. and a glorious jewel sits in the middle of his forehead. The skeleton is quickly leafing through a volume of Cranley Hubert's famous encyclopedia, muttering to himself. No, no, no! What damn fools record knowledge on a pulped tree? It catches fire, it turns into must when wet, it cannot even resist acid! No wonder they're so bloody ignorant. The skeleton looks up and notices you for the first time. Oh, it's you. Shouldn't you be running and screaming or some such? Є щось знайоме в тому, як він тримає книжку. The skeleton groans and looks back to his book, frantically flipping from page to page. Yes, indeed. It's the look of someone that wants to read the bloody book he's holding. Now, if you're really quite finished, I believe you have lifeboats to flee to. А ось воно, типу, це ельф, який читав книжку. Please, I was no more an elf than you are those rags you're wearing. I had a mask, rather ingeniously designed, which allowed me to take that primitive form. A mask that was stolen by that damned witch after her little scene. Still, she'll drown with the rest of these fools, and I will simply pluck my mask from her cold, dead hands. Indeed, just as sensible as getting off a sinking ship and leaving a fellow to his business. I would say good day, but it seems quite likely that you're about to die a rather terrible death, so... The skeleton shrugs casually and returns to his book. Я читав. Знаєте, так не вистачає кнопки типу стрибка. Так і хочеться на Z нажати, щоб стрибнути. The marking on the door was painted recently, judging from its pungent scent. You recognize the symbol immediately for what it is, a warning of death fog within. You press your palm against the door to open it. The wood feels neither cold nor warm, but simply grey. The color drains from your hand, and you are left numb. It doesn't budge. The door groans open, but an ashen shadow clouds your mind. Коротше, це інста-смерть, але якби я була андедом, то я б могла тут ходити, коротше. Так. Це сорт. Два золотих – це два золотих, я так скажу. Так,
Ну так, я думаю, я до тих чуваків не буду ломитися. У мене є штани на один фіз. От, це сюди? Це? Ага, це сюди. Є, я прям захищена. Ні, насправді ні, не захищена. Так, давайте я одразу поставлю це сюди. Чисто, щоб бачити, що в мене є. Ну добре, на вихід получається. I need to get off this ship. Так. Давайте одного усипимо. Одного усипимо. І почекаємо, поки цей до нас підійде. Я не хочу лутати магістра, я хочу... Ти так, гра, ти на приколі чи що, знущаєшся? Бляха, не можу його... Ладно. Чого? Гра, ти перестань. Я не розумію, я щось зажала, може? Блін, походу в мене просто це баг, що я не знаю. Бо в мене значок скриньки. Ладно. Два, 4. Так, використовуємо адреналін. Добиваємо. Ну, давайте, мабуть, я відійду на максимум. Ага. Так. Я, мабуть, ще раз на максимум відійшла. Скільки забирає... Оп, це теж 3 забирає. Ні, почекайте, це забирає 1. То я можу вдарити. Сипити. Так, він пропустив свій хід. Чудово. Так, от скіл.
що тут... Там не то, що прям щось шикарне. Але забрати хочеться. Якщо там, ну щось там, якась капелюшечка чогось. Посох. Нехай. Children and dwarfs first, just like the old stories. Children and dwarfs first. Так не то, щоб в багатьох іграх, в принципі, в якій грі є така взаємодія реально заточена. Мені здається, в жодної. Але аріани прям дуже люблять, оце така. The dwarf yanks at one of the nearby ropes to no avail. There were other people down there. We need to help them. You see those tentacles, kid? It's time for getting the hell out of here. Так. Так, сказати, що Двард боягуз і повернутися за вижившими. Thank you. There's a ladder right over there. You're gonna be the death of us, you hear? Погнали. Блін, у мене... Гра, будь ласка. Зараз. У мене, коротше, просто тільки що ще вискочило... Зараз, F5, я... Коротше. У мене тільки що вискочило... У мене, коротше, це щось з віндою, там, що вона, що її треба Так, камера стоп following party member. Що вінду, коротше, оновить пора цей вискакує. Мені здається, через це... Блін, гра, перестань. Так, understood. Так. Давайте подивимось. До цього далеко йти. Які перші ходять? Оцею. Давайте його сипаємо. Так, цього сипим. Блін, куда? Куда? Куди? Дякую. Так. Давайте адреналін бахнем. Адреналін дає тобі 2 додаткових типу, очки цих дій на цей хід, але на 2 менше на наступний. Bugs won't sink the ship on my watch. Prepare yourself. I thought Void was supposed to be scary. Let the games begin. They who are about to triumph. Я все на Є нажимаю, щоб камеру повернути.
Цікаво, я починала перша ходити, а тепер хожу остання? Окей. Нехай. Я щось забула, тут типу кожен хід перетасовується. Let's not tarry. This old tub is about to burst. I hear something. It's Magister Siwan, the one who put on this damn collar. She tries to speak, but can only gape as she clutches her neck, trying to stem the bleeding of a gushing wound. Типу вже нічого не зробиш. Типу полишати Bloody її. bubbles froth from her mouth. She's not long for this world. Можна навіть добути її. Ого, додаю, яка прям. Я її, до речі, ніколи не добивала. 2 золотих ігриб – це 2 золотих ігриб, я вам так скажу. Ой, ой, ой. I have plans for you, child. Rise. Honorable Dallas, we lost a ship sailing sorcerer prisoners to Fortu Joy. We assume some escaped and broke their collars. Their vile magic lured the Voidwoken. All who were aboard are presumed dead. Yours faithfully into eternity, High Judge Oriven. Підйом, шановна. Those Voidwoken made short bloody work of the ship. Am I the lone survivor? It seems someone, something, wanted me alive. The Order would get rid of any trace of the old Source King. The child has a small mirror in his hands. He holds it up at angles, inspecting his eyes, his chin, the crown of his head. He spots you, and his arms snap to his sides. I'm not supposed to talk to elves. Запитати, чому ні? Що він чув про таких, як ти? Well, elves eat people and their pets. Elves don't know the alphabet. Засміятися, тобто сказати, що ти, ну коротше, що він переважно чув неправильно. Тобто ти ніколи не їла улюбленців домашніх, і ти їси людину лише якщо вона сама попросила. The child's eyes grow wide. People ask you to eat them? Кивнути – це те, як ельфи діляться спогадами. Really? Neat. Are you a sorcerer? One of those guys that brings the bad void things here?
сказати, ну, мабуть, інакше б вас би тут не було. The child screws up his face and looks at you hard. He lifts his mirror up to his nose, closes one eye, and looks at himself again. I don't see any source on you or me. I guess they're wrong. Or crazy. Сказати йому, що вони можуть бути неправі і навіжені одночасно. Maybe you're right. At least they don't mind where anyone goes. They know we can't leave the island, and it's a lot nicer out here than outside. Так, піти. Блін, думаю наперед, що мені робити з білдами своїх супутників. Лоса. А тут же, так, ну, типу, кожен супутник, якби, в них є початковий їх клас, грубо кажучи, так, але загалом ти, коли їх рекрутуєш, ти можеш обрати будь-який, який тобі, типу, підходить для паті одразу. Так, ну, виходить, я рога, я думаю, лоса я залишу. Вона буде в мене магічкою, типу, і в пана лучником зробимо. Мабуть. Там чи самонером. Лучником самонером. Важко. А Пейном можна буде, типу, воїн, некромантією. Woken. Those are the same beasts that sank our ship. Damn, they made it to shore. Ой, бляха. Не вистачає, знаєте, по-моєму ж немає тактичної паузи в цій грі. А що, щось плутаю. Давайте цього усипимо. Проти цього давайте відійдемо. Хай він підходить. Так. Піднімаємо собі дамаг. О, промазала? Ти шо? Ти шо? Погано, погано. Блін, я його не... Стоп, бляха. Походу я мертва. Треба було спочатку адреналін. Все. Треба було спочатку адреналін, а потім... Та, я мертва. Коли я зберігалась останній раз? Він його знає. Коротше, я затупила, я думала, що я, типу... Я звикла, що в Baldur's Gate ти маєш закінчити сам, типу, хід. Так? Типу, навіть якщо ти, типу, все своє витратив, всі свої ресурси, там, ти все одно маєш сам нажати. І тому я така думаю, так, оце, значить, я зроблю, потім нажму адреналін і ще раз, ну, типу, чи відійду, чи вдарю. А вийшло, що автосейв нормально. Вийшло, що як я вдарила, як у мене закінчилися ці очки дії, то і закінчується твій хід автоматом. Треба це пам'ятати. Так. Треба подумати. You're too cute to die. Давайте ще раз загострю. Таковайське, дякую за фоллоу. Блін, не знаю, витрачати, не витрачати. Давайте. Так, а що робить шок? Резистенс, 15. Якщо його намочити, типу, коли він в шоці, то він застанений, чи якось так, не пам'ятаю, як та штука називається, якщо чесно.
Не знаю, чи витрачати мені, типу, ресурси свої. Чи ні? Давайте. Ау. Так, цей прокинувся. Що робимо? Робимо... Blinded. Робимо так. Sacrifice. Блін. Бляха. Так, а я щось не поняла. Що сліпота робить? Так, почекайте, вже не пам'ятаю, що сліпота в цій грі робить. Що ти робиш, блайндер? Ага, рейндж. А ну, ні, він міг би і промахнутися. Ну, він не промахнувся, добре. Так. Це треба добивати. Блін, 3 хп. Ну да. Давайте добиваємо. Стоїм. Ні! Ну ладно, я маю пережити це, по ідеї. Ей, ну хорош! Ти подиви, як... О, ти глянь на нього. Досить! Я можу витратити оцю штуку і усипити його. І відбігти. Щоб у мене трошки відновилися мої скіли. А ну давай. Він, по ідеї, не вдарить мене, ага. Ні, стій, блін! Ні, дурочка, треба було спочатку підійти і вдарити, тому що я собі один екшен, типу, поінт зробила, а воно ж не лізло мені вже, ладно. 17. Ладно. Ресурсів багато я на них витратила. Ну, я про це кажу, що тактика це не жарт. В Divinity тактика це не жарти. Це вам не балдрузліт. Ні, ну, звісно, в балдрузліті теж важко буває, ну так, це не... Зазвичай, коли ти знаєш, що робити, то тобі прямо одразу там, з першого рівня вже окей, а тут якби я знаю, що робити, а пиздо все одно отримую. Це рецептики я вивчила. Брати, не брати, це вона коштує копійки, не варто. Так, а в мене рівень, а що там? Давайте згадувати, що там, як його... Є, на жаль. Так. The base weapon and skill and allow you to lift and carry items. Так, ну тут мені так, від ефектів, ага, critical chance, ініціативу і твоє вміння знаходити, ну так, це типу як мудрість, грубо кажучи, але ну не зовсім, тому що ДНД ініціатива залежить від спритності.
Hidden Treasure, блін. Critical Chance. 1 point, 1% всього додає до крит шансу. О, тепер я можу подивитися. Так, один лормастер. Так, ось це пам, пішак. Ага, пішак дає змогу ходити, типу, доволі далеко, не витрачаючи source point. Тобто це action point. Це добре, добре. Пішак це добре, тому що тобі потрібно весь час за спину заходити, і переважно, ну майже завжди, якщо ти в ближньому бою, то ти безкоштовно можеш зайти ворогу за спину. Так, добре. Так, що в нас тут? Персоналіті. Ага, це інформація про ворогів. І ідентифікувати предмети. Снікін. Так, цікаво. Я щось трохи не поняла прикола. Я пам'ятаю, що ото я не змогла обікрасти магістра. Там було написано, що мені потрібно снікін 1. Так у мене є снікін 1. Що? Партер. Боже, я забула. Господи, тут. Тут ще проблема в тому, що, типу, ти не можеш, грубо кажучи, дати собі все скрізь потроху, типу. Типу, Lucky Charm, це мені треба буде брати якогось персонажа, ну, своєї паті, супутника, щоб він відкривав бочки. Типу, є шанс, що там хороший лут буде, типу, рандомний. Типу, забити на Persuasion. Блін, не знаю. Снікін. Так, почекай. Тівері треба, не Снікін, а це... Локпікін, не пікпокетін, бляха. Ну, мені оце треба. Мені, блін, треба було... Треба було, коли я її створювала, прибрати Снікін і додати сюди. Тому що це насправді фігня. Ну, мені, я ніколи особливо цією штукою не користуюсь, прям, щоб дуже мені воно допомагало. А оце от локпікін і пікпокетін. Це ж потім ще вони... Це ж потім ще такий прикол теж, що ти, коротше, ти крадеш, і потім починають вже персонажі бігати, і ото кричать: Боже, мене обікрали, і до тебе, типу, лізуть. І виходить, що, типу, ну, якщо в тобі, ну, типу, якщо я не вкачуватиму... Господи, я забула, як називається, як перекладається Persuasion. Ну, ви зрозуміли. І це, типу, по-хорошому, це, типу, один краде і тікає, а інший, типу, домовляється, переконливість, переконує, типу, персонажів, що ніхто нічого, що ці руки нічого не крали. Або, типу, ти коли крадеш, ти маєш крадене одразу, типу, перекинуть іншому персонажу. І такі, типу, ой, подивіться, і на тобі нема нічого краденого, і від тебе відчеплюється. Чи просто, типу, швидко тікать. Я не знаю, так. Щось я прям застряла. Так, давайте я щось інше зараз зроблю, так. Так, до речі, Петро.
Ага. Physical Attack Deal 5. Коротше, оце Warfare. Він, типу, теж тобі потрібен. Він потрібен, по суті... Така трохи мудрена прокачка. Коротше, він... Я не пам'ятаю, що треба сильніше. Саме, типу, в тип твоєї зброї, чи забить, і все в Блін. Ну це теж... Почекай, там тут і там 5%. Ладно, давайте сюди вкачаю. Там просто приклад такий, що ти, якщо ти от некромансер, типу, тобі теж треба Warfare, якщо я не помиляюсь, тому що типу, закляття некромантії наносять фізичний дамаг. І тому тобі, ну, типу, ти оцім піднімаєш собі власне дамаг, який ти наносиш, якщо ти хочеш некромантію. Ой, як важко, господі, так. Critical chance. 0%. Крит 0%. Блін, там на крит обдарований, чи щось таке. Ні. Воно... Тут є прям талант, щоб у тебе був... По-моєму, це hot hit. Value maximum vitality. Так, коли, значить, у тебе full HP, crit chance 10%. Щось таке, по-моєму, в людей щось на кріт теж зв'язано. Ремастер якийсь доджен. Гаряча голова. Блін, мабуть, треба буде взяти цю гарячу голову. Потім, коли можна буде. Так, от що з цієї херні робити? Ну, блін, ну, крадіжку, мабуть, я не знаю. Так, а тут... Дві штуки достатньо. Так, одну в спритність. Я навіть не знаю, чи є сенс качати. Давайте. 1%. Крита. Нехай. Елскрін. Привіт, у нас тут російською не розмовляють. Якщо ти українець розмовний, то, будь ласка, у нас тут українською. Дякую. А якщо не українець, а росіянин, ну, як би там не було, в чаті у нас російська не вітається. Неважливо, росіянин ти чи ні. Тут вибачайте там. Так. Ага. Так, це білочка, це такий, типу, більш приколдесний персонаж, вона за нами оце буде бігати до кінця гри. Але в мене немає розмови з тваринами. Так, я, мабуть, навіть не буду розмовляти з червоним принцем, чи є сенс, якщо ми не будемо з ним... ходити, в принципі. Я б сказала, що не потрібно розкидуватися на персонажів, з якими я не буду взагалі говорити, ну, типу, грати потім. Та да, вона така. Вона в мене потім духом бігала. Теж вмерла була. Так. A black cat. Or some would see this as an omen. О, точно, кітик, блін.
The cat's eyes are clouded and grey, but it stares at you with acute intensity. Its eyes clear, and it shakes its head, confused. Так, дві проблеми. What's this? I found something. I found something. Так, мені треба лопата. У мене поки що такого добра нема. Трінярін, привіт, доброго вечора. Тріня, ну, не знаю, ти правильно прочитала, чи неправильно. I've spotted something. Я рада, що ти спотить сам, у нас, блін, лопати нема. Якби я була ящеркою, я б могла викопати. Добре, принц. Іди сюди. Вижену потім спати. Тут є дуже королівське діло для тебе. Рить мені скарби. Тобі сподобається. Одна золота. Таке. You spot a strange lizard gazing over the water with a steady, malcontent stare. His skin is of a bright, blood-red color. Could he be... Yes, you recognize him from the ship. It would seem you're not the only one who survived the tentacles of the deep. Ну, привітати його. The lizard turns about with the graceful ease of a dancer, or a duelist. You lock eyes with his, two smouldering embers that sizzle your very soul. I did survive, yes. And chances are I wouldn't have, had you not returned to the aid of your fellow passengers down in that dreadful hold. Та ні, нормальний ім'я, ну, типу, нормальний нік, а так-то доволі прості літери, просто я не то, щоб сильно гарно в інгліші шарю, так що я можу помилятися. Так що так нормально собі читається. You have my gratitude. Hand over heart, he salutes you with a bob of the head. More than a nod, though less than a bow. Так, ну сказати, що ми раді були допомогти. Yes, I'm sure you've all the makings of a hero and all that, but let's not get carried away, shall we? Now then, if there's nothing further. Запитати, що він планує далі If робити. you really must know, I haven't quite decided yet. I've a frightful amount of things on my mind, hence my standing here contemplating the waves. He sighs dramatically. Tell me, what do you see when you cast your glance over this ocean? Сказати, що після минулої ночі бачите кракена. І ви ніколи не хочете знову там, типу, бути біля нього. Touché. He looks out over the water once more, and so do you. A few tranquil moments pass as the waves lap against your thoughts. As for myself, when I consider this vast expanse before us, I see an empire. I see continents dotted with mighty cities. And shimmering along the soft curve of the sea's horizon, I picture the palaces that formed my paradise. Lost. Запитати, що означає загублений рай. What do you mean, what do I mean? I mean just what I say. I had a very actual empire that I lost. Suddenly, having all the air of being deeply offended, he stares at you with utter incredulity. Well, don't just stand there gawking like an ape at an abacus. Or do you really mean to tell me you don't know who I am? Хтось, у кого є ціла імперія, щоб загубити, сказати йому, що ви, якби, не, в таких колах не крутитесь. Well, more's the damn pity, isn't it? For I am the Red Prince, the All-Conqueror, the World-Tamer, the Spouse of the Sun. Ta-ta-ta. Of course you know me. There's a brief moment's pause, during which his grandiloquent pose deflates ever so slightly. That said, I suppose I must own up to the fact that I find myself rather in between all-conquering and world-taming opportunities at the moment.
The grandeur that is my fate has hit a bit of a snag. But never you worry. For the throne I was destined, and my throne I shall have. Так, давайте поки що запропонуємо з Kind нами. offer indeed. And you've already proven to be trustworthy enough. You came back for the others on that ship after all. Fine, I accept. On one condition. For reasons I'll not disclose right now, it is imperative that I should meet with a dreamer. One of the mystics of my kind. I've reason to believe one of them may be present on this island. Promise me we'll look for him, and I'll extend you the blessing of my company. Сказати, що ви не можете прям пообіцяти, але будете мати на увазі. You do tend to beat around the bush, don't you? Oh well, that wishy-washy answer will have to do then. So, now that that's settled, first things first. Even if you are as versed in the art of eloquence as I am, that our swords will be doing a lot of the talking from here on out goes without saying. As a born fighter, I prefer the perfection of the blade myself. But I'm well acquainted with the secrets of magic, and yes, even subterfuge. Так, сказати, що файтер — це нам Very підходить. well. Onwards then to... The Red Prince nods and gives you a smile that wavers ever so delicately between courtesy and contempt. Now, as you're aware, you'll be traveling with a prince. Proper forms of address include Your Majesty, Your Royal Highness, or if you're feeling particularly frivolous, Milord. As your luck would have it, I seem to be fresh out of luggage, so you won't be required to carry my belongings. Of course, there are other forms of protocol to bear in mind, but I'll see to it you'll pick up the rest as we go. So, without further ado, let us be off. Your Majesty, пішли копати ями мені. От та-та-та, так і буде. Так і буде. Давай, так, я тут, по-моєму, тут труп вилізе, якщо я не помиляюся. Давай, вперед. One must put in due effort if one is to reap the proper reward. Все пам'ятаю. Нормально, так 48 хп. Дев'ять, 10. Так. 5, 6, а в нього скільки 6. Скільки це забирає? 2. Давайте вдаримо. А потім положимо. Ой, о, ясно. Ага. Ага. Я з тобою зрозуміла, шановний. Він там стоїть і лічиться, ну з цим я нічого не зроблю. Ну, дамага все-таки більше, ніж він хілиться. Так, вдарить 2 рази, чи вдарить... А що я зразу? Ого, на 18, на 13. Покойтеся, шановний. Ау. Блін, що, тут не було нічого? Ну, не сильно й хотілося. Тут визиває. Так, ладно. Десь ще в нас одна було.
Якась ковтинка має I'm not бути. opposed to manual labor if circumstances require. Ми з ним скоро розлучаємось, так я все собі забираю. Мене завжди так смішить. Це типу, що, ну, штани, так, типу, ельфійські, грубо кажучи, це типу там листочки, все, а ця ну, кофта, не кофта, а, ну, ви зрозуміли, армор, господи, все, забито, я просто... Мізки покинули мою голову. Коротше, а воно, типу, однаково на всіх виглядає, воно дуже тупо виглядає з цими тряпочками, ну нічого, головний захист. Так, ідемо, заберемо Фейна одразу. I wonder where this leads. As the alcove opens up, you see the same skeleton that you met on the boat before it sank. He's still not wearing his mask. He's leaning over a corpse, prodding and pulling at the skin of its face. Bugger. How on earth am I supposed to... Oh. Perhaps... Skeletal fingers reach down and grip the skin of the dead man's face, pulling sharply upwards. After a few more tugs at the man's cheeks, the skeleton relents, letting the head drop to the ground with a damp thud. Damnation. That stuck fast. I wonder, does the beard act as some form of anchor? Кашлянути ввічливо. Ah! No! Stay back! Don't... Oh, it's you. I must admit I'm surprised. Perhaps you're more buoyant than I suspected. Сказати, що ви здивовані його тут побачите. Чому він, типу, ну, на цей острів в'язницю взагалі відправився? It seems the human that stole my mask was rather more resourceful than I gave her credit for. I chased her here, but she rather seems to have given me the slip. Thus... He turns back to the body, prodding at its face cautiously. Спитати його, що він з цим тілом робить. Why, its face, of course. What other use would I have for some rotting corpse? A face that seems rather stubbornly attached to his skull. I would normally employ a tool to delicately but viciously rip the face from the body. I could then craft a mask to hide my bone. But as I lack such a tool... The skeleton grabs the corpse by the cheeks and pulls hard, grunting in frustration as the body's skin holds firm. Запитати, навіщо йому носити маску? Because my own was stolen from me. And the idea of being chased across Rivellon by every idiot with a torch does not appeal. Oh, get away! Monster! Hide the children! You are simple beasts. And you simply do not like my... Well, not my kind, but those that look like me. So, if I am to traverse this land, I will need a mask to disguise my features. Подивитися на нього з цікавістю, що означає, типу, не такий, як він. Simply put, I am an eternal, and you are not. You have my sympathies. Indeed, no one seems to have the good taste to be. My people are rather absent, at least from this realm. As for the others, well, there is an excavation site at the Black Pit's oil fields. Perhaps there I'll find my answers. Ойлфілд. Ой, боже, флешбеки з цих ойлфілдів там в другому акті. Ой. Що означає вічне? Це типу якийсь культ? A cult? Hardly. We were a race that existed before the idea of race was needed. We were all one. I could ask you to imagine an Eternal as a creature of incredible intelligence and skill.
but I fear the limits of your imagination would not do us justice. We studied the mysteries of the universe. We created works of great art. We disappeared, but I will find them. Wherever they are, I will find them. We will have our world again. Запитати, чому він досі тут, якщо його люди зникли? Well, that hardly seems relevant. But if you must know, I was inconvenienced for a time. Several centuries, in fact. Or perhaps millennia. One tends to lose track. I was sealed in a tomb for daring to be curious about the world. It seems our king did not agree that the universe should be explored to its full potential. Perhaps I should thank him. It seems I was spared whatever happened to the others. I wonder if flowers would be appropriate. Як він думає, типу, куди ділися його народ? Куди дівся? Якийсь інший, типу... Господи. Всесвіт якийсь інший. Well, that is the curious thing. They are clearly absent from this world, and yet they are everywhere. Every one of your races resembles them in some manner, and the statues you have built to your gods look remarkably familiar. Perhaps my people have ascended to some new realm, or perhaps your gods are merely a folk memory. Regardless, they are not here, but I will find them. Wherever they are, I will find them. Звучить так, наче йому б не завадив компаньон. Типу, запитати, чи він хоче подорожувати з вами. I suppose, circumstances being what they are, it could be advantageous. You seem more at ease in this world than I. A guide would certainly be useful. Так, кивнута, типу. Excellent. While we are conversing, perhaps you notice that I am rather skilled in, well, all things. Of course, the arcane arts are my little speciality, but being a brilliant wizard does not mean I cannot handle blade or bow. So, так, нам треба, щоб він блейд. Someone with a little muscle. Really? I am adept as any in the fine art of hitting people with sticks. Коротше, жарт на тему того, що він скелет без м'язів. Типу, що вона каже, мені б не завадило трохи м'язів. Так, так, файтер. Battle Mage. Інквізитор, find who doesn't say. Open dark cards. Two-handed hammer. Давайте, мабуть, інквізитор. Хоча нам треба, щоб хтось, щоб, типу, трохи він танковитий був. Блін. Так, типу, файтер це те, що типу ми взяли, ну, принцу. Тобто це одноручний і щит. З іншої сторони, якщо наносити дамаг, то тоді не треба і щит. Типу, якщо ти гарно атакуєш, то і оборонятися не треба, да? Але, в принципі, це все тільки початок, якби це залежить чисто... Добре, давайте. Інквізитор це, по-моєму, якраз буде там, може, трохи з некромантії ці скіли. Тут, по суті, це ми початково тільки беремо, далі тому, що хочемо з ним можемо робити, і потім в другому акті перероблювати, там, в дзеркалі. Давайте. I could do that with one hand behind my spine. Now, shall we get on? There is rather a lot to see. Я, знаєте, no, shall we go? Типу, я прям це, знаєте, цим голосом остарювала. Блін, знаєте, ну, вони все такі різні, але разом з тим є такі, прям, знаєте, видно, одна людина їх писала. Це такі, це зневага до тебе. Дуже схоже. Так, давайте, так. Splendid. Very well.
Так, і що він у нас? Ну та, типу, ага, ну та. Некромантія. Угу. Так. Це те, що мені потрібно було. Так. Блін, я думаю, я з черепахами не справлюсь. Я думаю, вони мене рознесуть. Ну, давайте я схожу, ну, але я думаю, що мені там робити нічого поки що. Так, отруту віддаємо Фейну. О, ні, кицюнька! А, ну добре, в неї багато хп. Побільше, ніж у мене, блін. Але вона не йде за мною. Кицюня. Зараза. Зараза. Так, ну в мене поки що... Що в мене це все? У мене просто немає... чим зараз отруту збить. Вода. У мене нема. Готово хвайн. Ладно. Коротше, це потім. Давайте сюди вернемося. Все одно мене черепахи вб'ють. Що я час на них не витрачала. Я поки що туди нагору не можу потрапити. Hey lady, it's a lot nicer here than that stinking boat, huh? I'm sure glad you went back to save the others. Saw one of them wringing out their tunic at the shore a few hours ago. Say hi for me. We already know the truth, Magister. Now speak. I am a proud loyal to the Order. I would not dream of subverting our cause. Atusa, please. Stay back, sorcerer, and stay silent. Our Godwoken speaks. We know you've been helping sorcerers escape, Atusa. We have proof. I'd sooner cut my tongue out than lie to you, Alexander. I know nothing of any escapees. If you can tell the Godwoken no more, your tongue is of no use. Cut it out. This can't be serious, Alexander. Come. You should know by now to obey your superior, Magister, whatever she may ask. Короче, не втручатися.
Atusa pinches the tip of her tongue with 2 fingers and brings her dagger to its root. Her eyes squeeze shut. Drops of blood form against the dagger's edge and quickly fall to the ground. She groans. Stop! My father, may his soul rest in peace, would be disappointed in you, Atusa. To think you would lie to his only son, your bishop, and your friend these many years. The fate of our realm hangs in the balance. If you will not help us save it, then you will help the void destroy it. Dallas? Yes, Your Holiness? I believe we're done here. What a waste. Come, we'll be needed elsewhere. The lizard magister, or what's left of her, lies in a puddle of gore. Одним магістром менше, за якого переживати. She was a lizard, yet a magister. No matter her reasons, her penalty was fair. These creatures are so prone to violence. Naturally, the weaker specimens suffer. A single name throbs across your brain. Verdas, Verdas, Verdas! He must escape. He cannot die here. He cannot! Come on then, Legsy. Pay up. My dear one, help me teach this beast. He must respect. Respect? Huh. Someone's got to keep this place running. Ґріффа can't do it for free. Why'd you gotta make this so hard? An intense-looking man steps between the thug and the elf and rolls up his sleeves, revealing well-muscled and heavily scarred arms. You recognize him. It's Ifan, who you met aboard the ship on the way here. Just stand aside, won't you, mate? This is no business of yours. Lone wolves decide their own business. The thug freezes in fear for a moment before shuffling back to the protection of his crony. Pay up, elf. No one shorts Ґріффа, especially not one of you. Стати поруч з Ефаном, сказати цим відвалити. Burrow looks you both up and down, sizing up your combined threat. Ah, get out of here. The both of you. You ain't worth the sweat of my brow anyhow. The elf smiles and bows to you in thanks. Follow me, before more of them trouble us. There is a safe place. Я за нею зараз не піду. Я знаю, де так Ефан. Ifan rolls his sleeves back down. He nods at you, the shadow of a smile on his lips. Good work there. Good work. I can tell you've got chops. Say, you were on the ship here with me, weren't you? He stretches out one rough hand to shake yours. Посміхнутися і протягнути руку, щоб рукопожати. He grips your hand tight as a vice and shakes it, hard. Say, you don't look all that busy now that we're safely on dry land. I could use someone to watch my back, and it looks like you could use someone to watch yours. I've just got a small errand to run, and then I'll be looking to get the hell out of here while I've still got a neck to collar. How about we stick together until we get out of this place? Так, сказати, що ці головорізи злякалися, коли він згадав одиноких вовків. Хто вони такі? He shrugs, looking off to the side. Mercenaries. It's a job. My job. Запитати його щодо ну, це типу завдання, яке він згадував раніше. Звучить підозріло. Everyone needs to make a living.
I make mine running errands. The little black cat trailing you hisses at him, hair raising a ridge along its back. Without batting an eyelid, the man rumbles a lupine growl. The cat hides behind your leg, mewling. Запитати, кого він має тут убити. He shoots you a flinty look, all teeth and peril. Lone wolves only share such information with friends. Are we going to be friends? Ага. He grins, sharp teeth glittering in the midday sun. So, before we hit the road, it's best if we decide battle strategies up front. Should keep more of our blood in. Survival's my main priority. I'll use every trick in the book to keep us alive. But if a wayfarer's not what you're after, I've got other skills. What do you need? Так, survival. Це щось таке з арбалетом. Так, це... Так, dexterous. Dexterous arts. What are you looking for exactly? A tapestry embroiderer? Так, from distance is a bow. Рейнджер. А круга мені не треба. Тільки покет. Так, рейнджер з магією. Метаморф. Морф. Ні. Я думаю, рейнджер. Onwards. He scans the horizon for threats with one green eye, then nods back at you. Right you are. Lead the way. Oh. Так, тут 5-7, а тут 5-7. Але плюс 1 фінес, а плюс 1 оця штука. Ага. Спритність, коротше. Is that indigestion or is it... Oh god, not now. Так, ну так, я думаю, я візьму лоса. Єдине, що зараз, поки перед тим, як я принца з паті приберу, давайте я спробую убити одного чувака, який на принца напав. You there? You've just arrived, isn't that right? Are you quite alone? Запитати, чому він хоче стати. It's just, I've a proposition. Something very worth knowing. But it's hardly a group affair. I only need one. Да, продовжуй. In that case, listen up. You must think me mad to approach a stranger, but this camp is full of cowards and I'm running out of time. Fast. Too fast. Way too fast. I've been here a long time. Longer than anyone else. People get taken sometimes. Some folks say they get cured. I don't know if I believe it, and I don't want to wait and find out. I have a way out of here. It won't be easy, and I need a partner. Just one. Are you interested? Так, сказати, що це все трошки підозріло. Як тобі знати, що він не працює на магістрі? Believe whatever you want. This may be your only chance at leaving this place. Take it or don't. Ну, давайте. At a girl, who wouldn't? Finally, someone with a little sense around here. The plan's simple, completely foolproof. I have a spell that I can use to teleport you right out of here.
I can't use it on myself, but with your help, we can both get out of here. There's an artifact that you can use to teleport me out of this place. Then I can use my spell to free you in turn. This item, though, it's in quite an unfortunate location. А то він хоче, щоб я зробила за нього брудну роботу. You think I'm being lazy? No, this is sheer pragmatism. I already tried to retrieve the item, but I don't have the necessary skills. You see, I need someone who can handle themselves in a scrap. The item's within a crocodilian nest on a beach nearby. I'll mark the position for you. Крокодили, як багато. Not enough to trouble a fine specimen such as yourself. Get that artifact, and you and I are as good as free. Сонька, вийти хочеш? Overgrown lizards what for? Сонька, що ти, давай, штуруй. Тьопкай. Тьопкай? Комп'ютер вставай, тьопкай. Ну що? Так. Так, ну я думаю, що крокодили мені точно теж по жопі надають. З черепахами в мене більше шансів, а крокодили, я думаю, зараз мені не світять. Так, Так, це продавець. The lizard's brow knits together, then apart, and back again. He seems to be swimming deep in his thoughts, and doesn't look up as you approach. Так, спочатку я лоса зарекрутую, а потім з цим чуваком розберусь. Так, мені потрібно... Давайте, спробую убити, коротше, чувака. Так, а де він? Там, мабуть. Блін, я думаю, він нас уб'є. Ага. 112... Бляха, 112 хп. Третій рівень, а я другий рівень. Звісно, ви можете сказати, Наташа, але ж тебе 4, вас 4, а він 1. Але тут така справа, що це все-таки не Baldur's Gate 3. І він мене так-то, скоріше все, рознесе. Ну давайте, я спробую. Броні в нього дуже багато. I found you, didn't I? Red, they said. Red, then dead. Типу, вздихнути, типу, ще одна спроба забрати твоє життя. Тому що вже вони втомлюють. Not an attempt, mate. Not if I can bloody help it. Time's up, Your Highness. Let's dance. It's stabbing time. Ага. Ага. Дуже цікаво. Так. Давайте трошки відійду. Так. Ну,
наносимо по максимуму, скільки можемо фізичного дамагу. Так, давайте піднімемо щити. Фізична арморна фейна. І потушимо його якраз, ага. Давайте відійдемо трошки. Так, фейн. Фейн. 20 хп залишилось. А, він сліпий, бляха. 10-11 фізичного. Я можу... Все одно спробувати вдарити. Опа. 10. Ага. Можу трошки підійти і похилитися висмоктуванням крові. Ага. Ой, бляха, я затупила. Я забула, як це працює, я похилила її, а не його. Я думала, що я, типу, на неї навелась і просто під нею кров, типу, в нього всосав. Ладно. Так. Ну, всіх 4 він не ваншотна. Взагалі за принцами, да. Так, опа, так, слухайте, живемо. До речі, я можу його повалити стрілою тепер. Опа, бо я йому знесла всю фізичну броню. Так, і принц тепер може, в принципі, просто бити. Так. Раз, два. Так. Фейн те саме. Так, це 3 забирає. Спочатку Фейн зробить... так, бляха. Фейн... Так зробить. І... Мабуть, використає цю штуку. Кровотеч вона несе і похилиться. Ага. Так. Бляха, ну звісно ти в вогонь стала, ну нічого. Так. Так, чудово. Пропустив хід, тому що на підлозі валявся. Та ні, слухайте, нормально, я з ним розбираюсь. Ага. Ага. Нормально. Я навіть ще раз його положу. Лежать плюс сосать. It's their frightful manners I mind the most, really. Досить горіть, будь ласка. Досить. Це вже прям несерйозно, дякую. Well, that was rather fun, wasn't it? I do find it ever so invigorating to cut a cutthroat's throat. Так, сказати, що він занадто розслаблений. Як для когось, за ким полюють асасіни. Oh, one gets used to this kind of thing so quickly. This is hardly the first time someone's filled some poor fool's purse and bid him kill the prince. I'll tell you what, though. Whomever wants me out of the picture will have to do a lot better if they seek to get the better of me. All those bumblers they've sent so far mark a mere insult to my swordsmanship. Ну і все, кажемо йому... Кажемо червоному принцу до побачення, тільки заберемо це. Ніфа не віддала. Теж заберемо, продамо.
Come on, chap. Don't be unreasonable. Quite right. Do seek my counsel. Are you certain you want to dismiss your loss? Так, лоса. What did you say? That's what happened, isn't it? Я туди. What if there are no sorcerers left? Yet so quickly we find sources so dangerous. What Hey, I know you. Losa, the dark-eyed jokester you met aboard the ship, waves enthusiastically and dips into a mock elegant curtsy. Back then I was Madame Josephine Gribbles de Pube. And you were you. Glad to see you made it. Nothing like a nice tentacle slap across the moor to set the tone for the week, eh? How'd you escape? Сказати, що не впали, типу впали у воду і майже загинула. Me too. Did you hear something? When you were in the water, I mean. Уникнути запитання, запитати, чи вона чула щось дивне. No. I mean, not more unusual than usual. It's just, I thought maybe you... Losa's voice catches in her throat. The joy drains from her face. Her eyes lose focus, and her whole body goes rigid. She is stock-still, waxy-skinned, her eyes dark. Greyish-black veins run from her eyes down her cheeks. Типу, обережно покликати і запитати, чи все в порядку. Her head snaps to you mechanically, and her eyes lock with yours, dark pupils dilated into great black voids. Light suddenly flashes back into her face. The grey veins drain to pinkish flesh, and her whole body relaxes. Anyway, what were we talking about? Так, запитати, чому вона себе так дивно поводить. Ah, it's nothing really. It's just, I'm just a bit, well, a bit hospitable. Треба уточнити Put it like трошки. this. You've never been a host, I bet. That's because you're an infested clump of leaves on the side of the road. That ain't bad, though. I'd give just about anything to be like you. But I'm a roadside inn. Red door, flowers out front, friendly lady at the door beckoning you in for half price. Like a god's damn gold star inn for the disembodied. Сказати, що ви, можливо, розумієте її краще, ніж вона думає. She gives you a searching look. You seem pretty well adjusted. Трошки не розумію щось. Ain't that just the truth? So, how are you enjoying the joy? Я не зрозуміла я те речення про погляд. Типу, сказати, що ви чули, що тут, ну, коротше, чи види, чи обслуговування. Ну, типу, що тут прям курорт, і ви хотіли самі подивитися. So true. And you can stay as long as your heart desires, free of charge. So, you want to check this place out together? Strength in numbers and all that. Так, звісно, чудова ідея. It does, right? Before we head out, I've got more than a few tricks up my sleeve, so you'll have to pick which one I'll pull out if, when, push comes to shove. Lately I've been into the enchanting arts, but I can shoot, slash, summon, steal, whatever your little black heart desires. So, what'll it be?
Так, давайте про Don't know аркану if you зараз could tell, подивимось. but mysticism's kind of my speciality. Let's get into the nitty-gritty while we're at it. What sort of magic are you interested in? Так, клірик, до речі, не завадить. Sounds fine. So, yeah? Well, that was easier than I thought. Початкові ці And I'll скіли do my нам не best to- завадять, які в неї. Так, почекайте, я щось цікаво. Клірик це з некромантією? Я розраховувала на дощ. Ну, добре. I fear it will be quite some time before we find any answers at all, my friend. Goods. Так, так, що я можу, по-перше, продати? Це все сміття. Я не пам'ятаю, чи фішбон вони, чи треба вони для якоїсь крафту, чи не треба. По-моєму, не треба. Так, це 172. Блін, дорого. Так, в мене не те, щоб грошей багато, там. А в нього і нема грошей. І в мене нема грошей. Ні, в мене 111. 300. Ого. Мені не вистачить, так? Добре, якщо трохи попродавати. Oh, 10 bottles of mead, oh, 1,000 bottles of dust, 50 bottles of tears, oh, make the hinges rust. Може тут зараз, блин, ось якось Armor of Frost. Тут, мабуть, краще. Так, тоді. Ой, Divinity на початку, господи, просто, просто, я не знаю, по копієчці. Буквально. Ой, так, лоса. Торн скіл. Так, чудово. Так. Так, давайте подумаємо. Тут можна побитися. Трошки досвіду собі. Ну, я думаю, я з ними, можливо, справлюсь. Вони теж другого рівня, єдине, що... Єдине, що... Ну, їх, типу, 4 там чи скільки. Ладно.
don't like the game, Topsy. You can The woman is scrabbling at her throat, as though she can hardly breathe. As she catches sight of you, recognition flashes in her terrified eyes. She drops her hands from her throat and starts hyperventilating. Ben Mist, Ethan, Ben Mist, you killed them! You killed them! He killed them all! Murderer! Сказати, що їй не потрібно боятися, ніхто, типу, не замовляв її вбивство. Keep him away from me! Help! Somebody! Keep him away! Stay back! Stay back! Keep that monster bednest away from me! Tired of the viewing here yet? Так, давайте, до речі, трошки порозмовляємо з ними. Так, сказати йому, що ви раді, що повернулися за ним, коли корабель тонув. I am too, I must say. Good to know someone's got your back when the going's tough. Stay back! Stay back! Keep that monster bednest away from me! Запропонувати йому випити. Seeming surprised, Ethan gladly takes the drink from your hands and downs a hefty glug. Ah, that hit the spot. He holds the flagon out to you. Так, теж сорнуто. The alcohol hits you like the Ой, vomit itself. набухалися. Your head spins and your feet feel unsteady. Suddenly, being stuck in a prison ruled by the despotic order doesn't strike you as the worst way to spend time. This reminds me of sharing Rotgut with Roost and the boys back at camp. Wish they weren't so far. So tell me, if we weren't stuck here, what would you be doing with your time? Stay back! Stay back! Keep that monster bednest away Подорожувати було б непогано. And what better adventure could there be than the one we're on, eh? Relic of flame. That brew went straight to my bladder. If you'll excuse me. I ain't watching. That's your fifth blue jester this round. I'd say we're making good progress already now. Так, про того завдання, типу, про яке я згадував, якого саме він має бути. Він, мабуть, ще досі нам не сказав. Ethan shrugs off his backpack and reaches into its depths. After rummaging around, he holds out a tattered page to you, upon which you can see a broken wax seal in the shape of a wolf's paw. Have a read of my contract and find out. Коротше, маю цього типу Олександра, Дівайн, бішоп Олександр, який там розмовляв з ящеркою. В нашийнику він теж. Так, знайти... Для допомоги треба знайти магістра Боріса, Гетто. Двічі думар. Коротше, типу кодову фразу сказати. So, time to find this Boris fellow. Ah, you've read my contract. What does that look in your eye mean? Stay back. Stay back. Keep that monster bednest away. Ну, давайте порадіємо, що вб'ємо Олександра, тому що ми його явно не дуже любимо. He raises an eyebrow and folds his arms, appraising you. Me, not you. It's my contract. But you can come along for the ride. Кому ти сказати, що це буде нелегко, однак допоможе. Good to know. And likewise, with whatever errands of your own you have. Yeah, what of it? Tired of the viewing here yet?
Давайте трошки пізніше порозмовляємо. Давайте підемо комусь на товчену пику. Наконечники стріли з цього робляться. Дальше. Не знаю, з того може якраз робляться... До стріл, ага. Єдине, що я не пам'ятаю, коли мені потрібно... комбінувати стріли, типу одразу, типу потім, я не пам'ятаю вже. Може потім в Вікіпедії пізніше подивлюсь, бо я реально не пам'ятаю. Надто давно грала, щоб рецепти пам'ятати. Мені здається, спочатку треба накінечник, ну типу, звичайний накінечник з чимось, а вже потім зробити стрілу. Looky here, mates. A fresh face. We love fresh faces, don't we? Oh, yes, we do. Why don't you join us in a round of cards? First hands on the house. Ah, давайте. Chuff to you, Chief. Here are your cards. You're up first. You glance at your hand. 2 purple monarchs. A hard hand to beat. Quite the hand, Freshie. Unfortunately, 2 is less than 5, and that's how many purples I've got. I reckon that makes me the winner. I'll be having your fee then. Сказати, що це неможливо, і він мухлював. Blaming a bloke you just met for your misfortune, are you? Ease off, or I'll go ahead and double what you owe. Сказати, що ви збираєтесь піти, і він вас не зупинить. Are you really gonna make this so hard, Freshie? Так, я так розумію, що це, ну, дати йому те, що він... Ні, почекайте. They won't hand over what's... Бляха. Де напасти? Це типу віддати йому? Мені немає що йому віддавати, так якби я хотіла. А друге напасти, say you won't hand over what's right for me. We'll see about that, Freshie. Так, і фан перший ходить, чудово. Фан. 7. Так, по-перше, натхнення робимо. I'll yield to none. Primary attributes. Так. Так. 16, в принципі, однаково. Так, по-перше, постпи. По-друге...
Той хід пропустив чудово. Так. Так, цю я можу вже положити, так? Вона задінеться чи ні? Я не можу зрозуміти, так? Блін. Ага. Так, наносить від 10 до 11. Тут, типу... Типу, цю я точно... Добре, давайте я просто вдарю. Піднімемо щити. Накладемо магічну броню на Ефана, щоб потушити. Хіла. Давайте на себе і хіл накладемо, щоб мені. Так. Так. 4, 3, 4. Так, це типу 12, але насправді просто з двох рук я більше, по-моєму, наношу, ніж... Зараз скільки я наношу. 11. Ну ні, в принципі, було б... Так, вона пропустила хід. Так, я можу макнути, зробити стріли вогняними, і тоді буду наносити цьому вогняний дамаг, що, в принципі, не завадить. Так, бо в нього більше немає магічної броні. А вспокойся ти вже. Так, і фан. 10. Це... Так, я тепер... Добить. Давайте на нього. Ага. Так. Кента, сделал удар Початка, все-таки это... 9-10, так. Ага, вона тут близька робить. Давайте на нього. Ниль. Розкладання. Він тепер бере, ну типу, якщо його похилити, то він продамажиться. Так, цю ми добиваємо. Не можу стати за спину, так щоб, коротше, я за нею пропущу хід, трошечки відійду. Пропущу, так, і фан. Вийду з вогню, дякую. Так, ми можемо, до речі, похилити Ефана. Тепер за нею зробимо вперед.
збираюсь. До речі. Якщо я його Блін, я, до речі, не пам'ятаю, якщо я його зараз оцім похилю, то це вважатиметься, що чи дамаг він отримає, чи ні. Добре, давайте я зараз це зроблю, щоб знати. Хе-хе-хе. Greet the Reaper for me. І я можу його усипити. Worms take you. Nice. Не пам'ятаю, де глянути, коли в мене рівень. Цікаво. Тут внизу, ось. Та жовта полосочка. Це мій рівень. Ну, половина, тут також багато треба. Так. Ні, ну слухайте, так то непогано йде. Тому що я так давно грала і що в мене після Baldur's Gate трохи типу не такі, як треба. Коротше, типу, знання трохи змінилися, так. Непогано йду. Треба лости якісь знайти цей дамажащі. You there, elf? I'm looking for an inmate. A smallish man, thick spectacles, prone to somewhat eccentric chatter. He wears a large bronze pendant with a dragon stamped into it. Have you seen him? Ні. Useless. It is a very important matter that I locate this Migo. Tell me if you hear mention of him. She's gone, Farah. Gone! Where is he? Anna! She's gone, Farah. Gone! Я думаю, що, в принципі, нас 4. Я можу піти цих побити, черепах. Давайте тут боріс, це який треба для Іфана. As you approach the unsmiling Magister, Ifan catches your arm and speaks to you with some urgency. I need to talk to this one for a few moments. Alone. Давайте, хай йде. Ifan strides up to the Magister, speaking in a calm and controlled voice. Though you can't hear what he whispers, the Magister's face turns whiter than snow as he hands a note to Ifan with shaking hands.
I'll give you the information. Here, just don't. All right. Ifan walks back to you, leaving the quivering wreck of a magister behind. When he catches your eye, he winks. Ifan catches you looking over at him. He raises his eyebrows. What? Сказати, що він... Привіт, Мадогі. Типу, що... Коротше, змусив магістра, типу, штани обісрати, щось таке. He barks a laugh, then shakes his head sheepishly. I wanted some information. That magister wanted to negotiate. I negotiated. Сказати, що вам подобається, як він справа веде. Oh, it's just practice. All in the way you set your jaw, lass. I'll teach you someday. I only do it when it's necessary. And it was necessary back there. He wanted me to kill someone. I didn't want to kill them. Being a little impolite seemed the least bad option. Ну так, погодитись, краще незадоволений магістр, чим, типу, смерть на ваших руках. That's about the size of it for me, all right. And now that we agree, shall we agree to keep moving? After reading the scrap of paper he took from the magister, Ifan marks a spot on your map and looks out to the far horizon. Так, тут, значить, хвора жіночка продає закляття некромантії, але грошей у нас все одно, ну, типу, нема. Так що хай собі продає. So this is Fort Joy. The delivery. Surely you'll have one. Let me guess. You're here for a match. Don't know what you heard, but they won't take it easy on you just 'cause you're an elf. Так, типу, відчуваєте, що тут якимись можливостями пахне. Хай вона, типу, розкаже. Winning has its own rewards, if that's what you're after. Slip down the hatch and talk to Thorn. Put those greasy hands of yours to work. Я думаю, я там поки що не зможу перемогти, що рано мені тут. If a magister finds us on you, you forget my name here. Got it? Leave him be. Don't make me say it again. Listen, I can help you if you just... Shut up, elf. Так, сказати, що цей ельф, схоже, дуже поранений, і запитати, чому його тут This тримають. clown caught him stealing from my kitchen. Still won't say where he stashed my supplies. Sound like someone you'd let off with a slap on the wrist. Звідки він знає, що він крав? Caught him red-handed trying to make off with the second crate after he took the first. Went down like a rent boy when we grabbed him. Easy. Що ж там таке вкрав? Supplies. Crate of food, citrus in particular. He'll talk, or he'll die quiet. If a magister finds us on you, you forget my name here. Everyone near? Що справді вб'є. Да. Коротше, ну давайте запропонуємо, що ми знайдемо вкрадені припаси, а він відпустить Аміра. All I want is my supplies. Happy to let this clown die in a gutter instead of my kitchen. Bring back my crate, and you got yourself a deal. Ain't
fit for beasts. An elf, caked in mud and blood, looks up at you from the bottom of the cage. He holds his shoulder at a strange angle. Despite his condition, he appears eager for your attention. You believe what he says? That I am a thief? Типу запитати, чого що закрила? Perceptive. Like most men behind bars, I'm innocent. Like most of us here on the island, in fact. Aren't you like me, looking for a way out? Так кивнути, що не знаю, як вийти. I do. I prepare it myself. One only has to follow the path. But you guess I need something too. Так, що він там? I know a way out. I show you. And you help me out of here. I cannot die in this cage. Так, ну, типу погодитися, дуже чесно. Finally. Progress. Ґріфф releases me if he sees I do not have what he misses. You must find who steals them. After I am free, you are free. Так, запитати, чи знає він, чому Ґріфф так сильно хоче саме ці припаси назад. Ґріфф is a powerful man. Power is mysterious. In case you haven't noticed. Так, чи знає він, хто I забрав see припаси? no one. In fact, I only hear the sound of Ґріфф clearing his throat. You know how he does? Like so. For some time, I think Ґріфф takes his own supplies. But I see the anger in him that he does not find it. Ясно. He'd thank you. Так. Hey, you're a little light in your pack. Why don't you take a gander at the goodies I got? Stuff you won't find anywhere else in camp. Procured by special means. Boss don't mind where the gold comes from, long as he gets his cut. Have a look, why don't you? Your cash is plenty good here. Так, в принципі, ні від неї профіту все одно нема, правильно? Nice and small. Так, до речі, почекайте, я хочу подивитися, що в нас. Nice and small. Та-та-та. Бартерінг. Я не пам'ятаю взагалі. Бартерінг. По-моєму, тут персонажі, коротше, якщо я типу буду говорити за... Чи будуть зі мною? А, да, будуть. Don't try anything funny around, Ґріфф. I'm watching you. Фестаїд. Блін, фестаїд нам би не завадувало. Ну це, коротше... Right. Виходить, і у Іфана вже, типу, бартерін одна штука. І Lucky Charm, до речі, аж дві одразу. Ну, тобто це нам треба Іфаном відкривати всі контейнери. Ну і, типу, скидувати йому речі, щоб він купував, продавав. Ну, принаймні, поки я не можу О, ні, почекайте, це лоса потрібно. В неї аж 3 бартери. Так, давайте за лоса, окей.
Need something in the kitchen, do you? Окей. Так. Ой, так, ідемо за вкраденими речами. А, до речі, чи є в когось розмова з тваринами? Save your spirit to fight the Reaper. Ingenious. Critical chance. 10 critical multiplier. Коротше, походу, це Ingenious, це в людей, блін, ага. Я собі таке не можу взяти, щоб у мене було до... Тут одразу у людей, плюс, коротше, 5% одразу до шансу крита. Save your spirit to fight the Reaper. Так, з тваринками ніхто не розмовляв, добре. Frightfully busy at the moment, love. Haven't got any liquor on hand, have you? This fella could use a little comfort. Ні, нема в мене нічого, вже все з Стефаном випили. All the wars for old Dane. He crossed one of Ґріфф's card sharks and got a club to the skull. Doomed to be sure, but I would have liked to ease his way out. Ми його можемо похилити. You think you're so fancy with your flashy abracadabra, don't you? Fine. Who needs you? Нагадати йому, що без вас він би помирав, був вже мертвий. Fat chance. I'd wrestle death to the ground and make him scream my name for such a dainty toe in the Hall of Echoes. All you did was save the bastard a good beat down. Так, запитати, як він взагалі дійшов до життя такого, якщо це його так поранило. I caught a blow too many from those card-playing fatheads up on the ramparts. It got myself a golden ticket. I didn't even get the chance to use it. А, це ті там... Why don't you take it? If they offer you a round of cards, Уже там усі this мертві. guarantees you a win. It's called the Sparkler. Careful, though. Tough as tiger teeth. Our healer's walk is never done. Well, that's everyone's dead, of course. Our healer's walk is never Тут у done. тебе... На, в неї поліморф. Коротше, блін, ну вони це понерфили. Мені подобалось раніше так, ти, коротше, перетворював на курку ворога. Типу, ну в один хід, значить перетворюєш на курку і скіл роги перерізати сухожилля. І там, коли перетворюєш ворога на курку, то він, типу, там 2 ходи, чи скільки там. Типу, має бігати, типу, як придурочний. От, а перерізати сухожилля, це за кожен крок, він, ворог втрачає хп, чимало доволі. І от ти, типу, перетворював на курку, це перерізав сухожилля, і просто курка бігає, так, і постійно, типу, купу хп втрачає. Але вони, типу, нерфили, і буває, не знаю, курка просто стоїть, не бігає, якось, ну, коротше, воно не так прикольно. I never thought I'd see old Dane up and fit as a fox again. Haven't seen a man closer to the hole in all my days. A right miracle it is. Так. Так,
Туди не підходимо, тому що можуть дати по жопі What a больно. shame. All you need's a strong constitution, and the gods will take care of the rest. Себіл, ну, я не буду навіть розмовляти з нею. This looks like the crate I'm after. Oh, but where are the contents? What? But I was... It was... Please, tell me. Tell me. Why did you wake me? I was so close. So close. Так, вдихнути і сказати, що ви відчуваєте, як від нього пахне апельсином. And you smell of burnt hair and barren dreams. But I have the good breeding not to mention it. Так, сказати, що він вкрав апельсини Ґріффа. Ґріффа. Oranges. Is that what he told you he's missing? Well, I suppose it's technically true. Якась наркота, коротше, в тих апельсинах. Though I'd guess Mr. Поколоті Griff is more upset about апельсинки! the Drudene than the citrus. Господи, оце я згадала. О. Так, повторити, що він знає про типу, пропавші ці припаси? It's all here, I'm afraid. On my person. You found your thief. But I am anything but one of those sniveling addicts you'll find creeping around the kitchen. I need to dream. Above all others, it is my vocation, my responsibility, now more than ever. Типу, здивовано підняти брови, типу, ти не знала, що бачити сни це може бути обов'язок. It may be hard for you to understand. My kind, we dream for the greater good. What we see can predict the truth, can even shape the truth. But we need Drudene to do it. Before I was caught, before I was brought here, I saw a vision. The void woken, slain, divinity restored. But just as I was about to see how it happened, the magisters beat down my door. This is my last chance to find out the secret, to find out how to save us all. So you see, I cannot give back the Drudene, not only for myself, but for all of us. My dreams are my gift. They may be our salvation too. Так. Так, давайте спробуємо. Сказати, що Ґріф так побажає крові, але якщо він віддасть ці речі, то я, типу, не видам його. Не знаю навіть, чи можна. Не видать. And it won't be long before he'll have it, with all his thugs lurking about. They'd stick me in my sleep if they knew. Fine, take the Drudene. I'll find more. Another way. Somehow, I have to. For all our sakes. Не знаю навіть, чи можна видавати, ну, типу, не видавати, щоб ельфи врятувати, не пам'ятаю. Я просто про всякий випадок, ну, немає ж пауза. Камера вперед, ротейт, зум. Цікаво. Ні, це не то, це не для звичайної гри.
some war rations, please. Ґріфф glances from his blade to you and back again. Так, віддати йому апельсину. Ґріфф tears into one of the oranges with both hands. Juice squirts through his hands as he desperately rips through the rind. Looks like everything's accounted for. Now the important question. Who's the thief? This Ґріфф is nothing but a thug. Don't give up Stingtail so easily. I don't want Stingtail's blood on my hands. Ґріфф would kill a fellow over petty theft. Giving up Stingtail is no better than murder. Ну, ми обіцяли, що ми не розкажемо. Так, я не можу тобі сказати, хто припаси вкрав. I'm right chuffed to have my supplies back, so I'm gonna give you one last chance. Блін, якщо придеться битися, то нам страха. Tell me who you found them on, or you're gonna have to answer to me, my knife, and each one of my people. But your little elf friend won't make Нам it out страха, alive. бо я ж не тільки з ним буду битися. Ні, давайте. На своєму, своєму. You must think I'm playing with you. Ой. Play. Ой. Ну я труп. Це я зря. І я погано зберігалась, мені б треба було зберегтися перед тим, як я приходила з ним розмовляти. Тому що так би я просто пізніше, може, до нього підійшла, знаєте? Бляха. Так. Давайте подумаємо. Так, у цієї нема фізичного нічого. Оцей. Бляха, і ця теж. Ну, придеться якісь раніше десь збереження брати. О, по 16, так, ладно. Так, треба виносити кого можемо, скажімо так. Там. Так. Типу, вже нанесла скільки... О, так і не invisible став. Якщо він ще... От би він... Ага, бляха. Фей, ну ні, ну куди? Ну яке спать? Так, давайте на неї гниль. Ладно, подам. Він по-любому про... А кого накласти? Давайте на Іфана накладаємо. Ох, ох. Бляха. Так, ну Іфана похилила, конечно, спасибо. Ой, не Іфана, а Фейна. Так, я, до речі...
12. 12. Ну, давайте вистрілимо сюди. О, понятно. Так, до побачення. Одна відлетіла. Reveal yourself. О. Ну це нереально. Це нереально. Коли в нас уже 2 злягло. Типу притворитися мертвим, але толку то. Як тільки я встану з мертвих. З остання ходить і, мабуть, зараз вб'ють. Да, бляха, да я ж... Зараза. Сходила нормально, блін. Прям по кайфу сходила, молодець. Я просто думала, що я його, типу, обійду. Ну, типу, я не... А, ну, вийшло, що я його не обійшла. Ну та на лодка. Так і все, залишилась тільки я. Ну да, все, нема сенсу. Have to save. Так, давайте я спробую завантажитися. Ще раз. Автосейв не настільки далеко, ну, відносно. Якщо я... Хоча б займу позицію, а? Як вам такий варіант? А ні, йому не... Певно, не потрібно. Певно...
Кудись сюди, біля магів. Блін, Hands тут... out your pockets now. Тут згори, I блін. got that special shipment you was asking Так, і after. пана нагору. Take your coin then. І лоста давайте нагору спробуємо. Oh, you must think I'm playing with you. Так. Сім. Так, по-перше. Так, Фейна не задіваю. Ну що поробиш? Таке життя. Правильно. Prepare yourself. Блін, всього 9. Ну да, коли я 9 наношу, а мені наносять по стільки, скільки наносять, це, звісно, да. Якщо таргет туфа. Що ти мені розказуєш? Нічого він не туфар, блін. О, понятно. Ясно, бляха. Пар, блін. Ну, що я зроблю? Вал, це ще хто? А це ще хто? Я не поняла, почекайте. Здрасте, пожалуйста. Ти ще хто така? Блін, ми когось заграли, кого раніше не було. По кайфу. Пробую сказати. Бляха, ну серйозно. Так, і фан. Target is blocked. Бляха. Чого у вас, блін, на третьому рівні по 90... Добре, в мене теж... Ні, да. Чого в них по 90 хп? Чого у вас 90 хп? А в мене, блін... Ну, добре, я не третій рівень, я другий, ну... Добре. Understandable. Nice day, бля.
хоче Oil Barrel. Чи хоче зараз бахнути сюди вогняною стрілою в надії, що тут десь цей стоїть. Окей. I'll hero to none. Тут, до речі. І ти наносиш 10-11 ні яйця не зніму. Ну просто в спину бить, а хрін знає. Show yourself. А тихо, ти там взагалі спиш. Лоса. Блін. А я продала, у мене був один магічний це, я продала. І що лоса робить? Що їй робить? І буквально нічого, вона буквально не може нічого. Фан, блін, загородив дорогу. Кайф. Добре, давайте на майбутнє похилимо її. Ай, відійдемо. Ой, фан. Да, хілі, ну все, rest in pussy. Фейн. Ага. Угу. Ясно. Угу. Cool. Ну, що це таке? Ладно, це не серйозно. Я даремно час витрачала, то нема сенсу. Мені потрібно, ну коротше, типу, в мене буквально немає ні ресурсів, ні достатньо якихось умінь. На жаль. Це рукавиця, фізика. Tough as tiger teeth. Just like me, ma'am. Так, до речі, почекайте. У мене є пусті склянки. У мене пусті склянки і трошки... О, блін, мені що таке рано, у мене немає стільки хп. Це, по-моєму, броня фізична. Амадовір. Так, трошечки фізичної броні. Віспервуд. Магічна броня. Це магічна броня. Все пам'ятаю прям. Так. Білий гриб, по-моєму, це теж хіл. Ага. Мені це не допомогло в тому бою. Ну, найбуду, так? Так, мені потрібно для лота, коротше, якась магічна палка.
Так, тут проводимо ту саму процедуру. This looks like the crate I'm after. But where are the contents? Ентрічки. What? But I was... It was... And you smell of burnt oranges. Though I'd guess, Mr. Griffiths, it's all I need to dream. It may be hard before I was, but just as you see. Blood. Fine, fine. Але з Ґріффом поки що не розмовляємо. Поки що туди не лізем. Here you are. I wonder what keeps you. Tell me your tale. For I am an elf. The tongue of others is not my tongue. You may speak of then and when, I do not. I refuse to learn their strange speech. Start from the beginning. Start from where you come. Сказати, що ви з далекої землі. I see. Now tell me more. Tell me what you do. Tell me what you find. Не знаю, що ти шукаєш. I understand. Now tell me how your story ends. Знайти щось, що втратила свободу, наприклад. Ah, you want reunion. Life is lonesome. Yes, life is lonesome. The thing you love is gone. I have something for you, my friend. We can see the things we lose, not with our eyes, but with our hearts. This ruby does the trick. It is nothing. Many fragments swirl on my shore. Так, це все прекрасно. Так, це мені потрібно лоса тоді виходить віддати, щоб вона продала. Tides in and out and in again. Так, мені багато так спить. Можна продати. Так. Tides in and out and in again. Книжки теж можна продати. Де там гостила? Patience, Mal. Patience. Patience. Many fragments wash up on these shores. Tell me. Of course, Це щоб у нього грошей, до речі, було. Я вже розігналася. Так. Так, геомантії в нас все одно ні в кого нема. Але 15, ну так от. На 15 пробуду. Так, в мене хоч є, в принципі, якраз то можу, ні? Івері один. У мене. Patience, Mal. Patience. Так, це яка в нас схема? Один говорить. Many fragments wash up on these shores.
А я краду. А? Пікпокет. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Бляха, ми тікаємо туди, куди він іде. Тікаємо. А, до речі, я ж його не лутала. Сюди. Так, плюс один некроманція. Це файно. Так. Так, треба буде, не знаю, фейну вивчити, чи лоца, типу. Інтелект. Так, це він в інтелекту залежить. Memory slot. Ну так, інтелект. Так, волосся 12 зараз. І у Фейна теж 12, не одна. Треба подумати. Why hasn't Alexander risen yet? The lizard's brow knits together, then apart, and back. Тікаємо! Ой, хто це зробив? Ой, хто це таке наробив? Ой. Я не пам'ятаю, чи потім вони, типу, будуть... Якщо я підійду до нього знову, то чи прибіжить він до мене там випитувати. Вкрала, я щось ще не вкрала, вже не пам'ятаю, як це працює. Так, голоса, будь ласка, вивчиться, дякую. Так. Так, у неї не вистачає зараз пам'яті. Я б їй прибрала гниль, і, наприклад, замість гнилі Страйк. Я би додала. 4-5, звісно, не густо.
речі, можна продатися трошки. As you approach the blacksmith, you feel a bony hand on your arm. Fane leans in and whispers in your ear. If it would be acceptable, I have an inquiry for this human. It is of a personal nature. And if it would not be acceptable, well, that would render this entire conversation rather awkward. Fane approaches the blacksmith and quietly speaks to her. You can't overhear much, but he seems to be gesturing towards her head an awful lot. Fane's words are quiet, but you hear the blacksmith repeat, "Face ripper," in shock. She slowly starts to back away. What is it with creeps like you and Master Niles? I told him to slither back to his dungeon, and you can get too, freak! Fane backs away, scratching his head. It seems that didn't go as he'd expected. He is lost in thought, though. She must have said something he found interesting. Amidst a crowd of screw... And what you after? Самонер. Чи хочу я прям розпинатися? Наприклад, дефан може бути лучником Самонер. Ну, поки що нема сенсу купувати, навіть там, ну, підставлятися і красти. Ніхрена тобі. 400 за стрілу, блін, грати, фо. Who in their right mind would think of a thing like this? Добре, давайте спробуємо черепах побити. Крокодили мені точно зараз по жопі надають. До рівня нам що так-то нормально назбирувати. Черепахи. Можливо. Можливо. До речі. Добре, я поки що тут нічого не можу. Принаймні, ми можемо цей підхід почистити від отруту. Ну, трошки залишилось, ти глянь. Зараз кіт точно туди вступлять. Всі зараз тут вступлять. You hear a small whimpering sound from behind a basket. You peer behind it and find a small human child holding her knees and trembling. Так, обережно запитати, що не так. The child quiets and seems comforted by your presence. She looks up at you with curious eyes. Запитати, чи, може, вона хоче, щоб її обняла. The child nods and reaches up to you. As you hold her, her breathing grows slow and calm. Her wet face is damp on your neck. She lets go and looks up at you with a small smile. Сонька, що ти робиш?
Малишик, ось ж конюшки якісь хочеш робити, да? Ну ти, блін. Ну так прям, так і бачу прям, як воно хоче якусь шкоду зробити. Що таке? Thanks. You're nice. You can have this. I found it outside, but I can't read it yet. That's next year, and then I'll learn it. She nestles back into her spot on the ground and starts tracing figures. A little family in front of a house in the dirt. Соня, якась комп'ютера, ну господи, яке противне. А, Соня, блін. Соня за Соня. Говно мале. Соня, ти мале говно. Да. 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 Так, а що вона мені? Що мені маленька дала? По-моєму, оце вона мені дала. Малишик, тікай з комп'ютера. Боже, Боже, просто тупо ігнор мене. Так, ну. Шш. Хорош. Боже, яка противна. Соня! Ой. Малиш. Погано себе ведеш. Угу. Where is she? You go with us. Who are you? Are you from the shelter? She says nothing of another. Fire, alas! She is so late! Так, вибачитися, сказати, що типу ти не розумієш, про що вона. Якщо вона пояснить, можливо, зможеш A допомогти. magister offers to help us flee. A Tusa. She says there are many magisters who do not agree with the bishop. She says they bring us to safety. Це та ящерка, яку вбили. But a Tusa is overdue. She promises to come at noon. We are afraid to stay, afraid to leave. Сказати, що у вас погані новини, що Атузу вбили її. I see. We hope for nothing then. We wait for nothing. I like to be alone now. Пробач. Якого вони рівня? Вони ж 3-го рівня. Вони мені зараз такої сраки тут пропишуть. Такої прям... Другий. А велика... Слухайте, ну ладно, другий. Добре, є надія, нормас. What's happening to these turtles? They're transforming. Це трансформінг. Вотер. Так. О! Так, вони вразливі до вогню. Не то, щоб в мене вогонь в наявності, якби. Так, а ця... Ого, аж 40, блін. Хочу я вмочить. Ну, давайте сьогодні. В будь-якому випадку трошки більше, якби, дамага. Ой. Ой. Так. Так, давайте усипимо ту, яка буде наступною ходити. Слухайте. Дуже далеко таргет. Добре.
добре, черепахи якраз мого рівня. Теж хід пропустить, чудово. Тому не дуже там. Фейн валяється знову. Так. Іфан. Де там? Іфан в кущах! Іфан в кущах! Ау! Ну там, мене винесло. Іде. Так. 11. Типу воскресить її якраз, а в принципі, яка ходить наступна? Оця. Можна її тут. Кончені. Топ. Так, Іфан. Доведеться витратити. Та бляха! Я забула, що вони взриваються. Вони взриваються? Нічого собі. Так. Якщо вони взриваються, це якби нічого хорошого. Блін, мені тепер страшно. Блін, Блін, оця штука і так, типу, умре. Ну та, з них там це, ти коли, коротше, з них... Ага, бляха. Так. І отак от. Бля, ясно. Ну ладно. Я думала, що якщо я, типу,
морозом, типу, то воно не підірветься. Ну ні. Тут у нас візерса немає, який нас коли хочеш воскресить. Так що... Запаси воскрешалок то закінчуються. Скільки в мене? 4 штуки ще. Раз, 2, 3, 4. По одній штуці в кожного. Бажаємось. Ой, тач Форту. Так. Це можна лоса якраз, да, там. Swallowed too much seawater by the looks of him. Foolish to attempt an escape by sea in these waters. Я, до речі... Коротше, я щас, так, типу, Дівері, це локпікінг тут разом з крадіжками. Я думала, що можу насправді його фейну краще прокачати. Ну, зараз вже, мабуть, не знаю, чи є сенс, може потім. Просто що тобі ж треба відмички постійно там купувати чи робити, а фейн, як скелет, може своїми пальцями відкривати, тобто йому відмички не потрібні. Так, по-моєму, молоточок і гвіздочки це відмички, так. Типу, можна якби знайти, якби, чим відкривати, просто що скелетом простіше, оптимальніше. Окей. У нас так по мінімуму одягу, типу, знаєте, так трошечки. Так, краще. Це виглядає дуже тупо на ній. Не те, щоб тут сильно, знаєте, до фешену, якби є. До фешену якийсь сенс, але... Ну що, трошечки луту отримали. Блін, крокодилів точно не буде. 100%.
Форту Джой, так. Давайте телепортуємось назад в Форту Джой. Мені б 3-го рівня, блін. The shrine depicts Lucian the Divine, avatar of the 7 gods. It does not react. Shrine. By the looks of it. I got that special shipment he was asking after. Everything there? Good. Bow your head, please! If we chant the endless prayer, the next divine will ascend, even if your kind has displeased the gods so terribly of late. Що він має на увазі, типу, такі, як ти? You know what I mean, elf. The dwarves and lizards are no better. The lot of you would drag us all into oblivion with your blind devotion to Source. The time of Source is over. Так, відмовитися, поклонятися якомусь там давно померлому чуваку. Типу, мій храм — це моя Дивні. The man looks at you with eyes full of pity. With things as they are, it seems you worship nothing at all. What a lonely life that must be. Так, Соня. Малиш. Може ти підеш звідси, а? Слухай, кисюнчик, а ну? Може ти звалиш? Ні, не звалиш. Ти будеш мені далі на мозги хапати, да? Чи підеш? Давай, давай, щоб через секунду зараз знов будеш у двері ламитися, я тебе знаю. Ой. Одне щастя від котів, що тут ще скажеш? Котюніки. I'm fit for beasts. I got that special shipment he was asking after. Sit down, will ya? Need something in the kitchen, do you? Тікаємо! Тікаємо! Я навіть не подивилася, що я там крала. Тікаю! Якийсь скіл украла, який... Мабуть, украла те, що Єфа не так знає. Pipe down, Farah. It's time to accept reality. Чорт! Ну добре, продам. Зараз. Farah, she ain't coming back. Треба було з нею просто, почати з якимось розмовляти, бо так я така, паузи ж немає. Я не можу, типу... Farah. Прочитати. Треба саме через, без діалогів тут не варіант взагалі. О, слухайте, у нас тільки 17 дочок. Жируємо прям. Що? Farah, she ain't coming back. От там, Так, ідемо, коротше, в печеру, куди там ельфійка нас кликала. Аж якось досвіду трошечки наберемось. Tough as tar, you see. Just like me, ma'am. A little reprieve from the din outside. You can't get me! Thank you for your help with that, thug. Our kind of few here. We must help each other.
Так, ну, коротше, рада була допомогти. She bows. Як вона опинилася в Форті радість. It gives me great pain. I'm with my family. We are making beautiful magic. We are healing a tree cut down with great violence. The Magisters come. My family runs, but I fall. My son looks back. I shout to him to run. I am taken. Спитати, чи знає вона, як вибрати I звідси. hear of no escapes. The only way out is through. Through the Magisters, through their cure. Thugs I can stand, but I fear the Magisters. Wait, before you go, I am not here without your help. I do not forget this. For you, a prize. I save it for a special occasion, but I can think of no finer occasion than this. Thank you. Так. Got you! I got you! Проба. You can't get me! I feel him, but I do not see him. Ну, це надто незначний приріст дамагу на 1. Whoever kills the other is the boss! I magicked you, you're dead! Так. You can't get me! You cover your face with your hands. You've just heard the news. The elven homelands have been destroyed by death fog. It was your order who did it. How can this be? I magicked you, you're dead! Got you! Це все прекрасно, але я не можу цим користуватися, тому що в мене немає панцмана. Але так, оце коли ти їсти трупи, ти можеш вивчити якийсь скіл. Там це прикол, це ж коли ти зробиш чи знайдеш маску, цю, яка дає можливість маскуватися, то в принципі ти будь-кого можеш зробити ельфом, і він з'їсть трупи, наприклад, скіл вивчити. Тобто я могла, наприклад, знаєте, зберегтися, з'їсти, подивитися, що це, завантажитися і відкласти, наприклад, цю голову на колись для ейфана. Але то, блін, то ще коли буде, мені простіше буде потім купити йому цей самий скіл. The child ignores you and continues with her game. Вони там граються. I'm playing Helen, hero of the whole world. That was my mum's name. She died when the void broken came. Сказати, що шкода моєї мами. Suddenly, the child's face crinkles into a grimace. She seems on the verge of sobbing when her face suddenly goes still and blank. She smiles at you and continues her game. You're too slow! Whack! Back, evil ogre, or I'll get you with my sword! Так, засміятися і попросити лицаря не вбивати тебе. I'll spare you this time, beast, but don't cross me again! Ever! You're really fun! Hey, I'm gonna hide somewhere in the cave, and you come find me. Ready? Go! But I do not see him. You found me! Okay, wait, let me go! Сюди кудись. Oh! Wow! You're really smart! I bet. You know what? I bet my best friend. I know how to spell introduce. It's I-N-T-R-O-D-U-C-E.
Блін, мені треба лопата. I've spotted something. My way is too small for you. You'll have to find another. Hope you brought a shovel. Ага. Дайте лопату. Feel him, but I do not. Продавець. State your business. Нік, блін, це one-handed. Ну, в принципі, фейну можна і one-handed. You are in the wrong place, Pinky. Надто крутий для мене, я не можу його вкрасти. Я до тебе ще повернусь, почекай. Так. А, блін, там же... Блін, але там мені теж по жопі дають. Можна, щось я, почекайте, щось я поки що куди не глянь, мені не дають по жопі. Щось таке рівень повільно піднімається. Мені здавалося, що якось трошки я швидше собі назбирала, блін. Іти побитися там, блін, там мені теж жопу не дають. Там мені теж жопу не даруть. На арені. Ну давайте я схожу. Ну мені там тупо, мені тут тупо не жить. I ache for battle. We seek the one. Ну, ми буквально в трошечки кращій, якби, в кращому кондішені, ніж раніше. You come to fight. You come to prove yourself. You come to be worthy. There can be only one, and you have but one chance. Давайте. Good. Who aids you? Choose wisely. Choose wisely. Так. І рівень. Третій. Ой. Так. Блін, народ, ну ви так стали, мені хоч усрись, блін, не можу. Ох,
а подвинуться. Прикольно. Розбудила тут, ну окей. Бляха. Та успокойся ти, господи! Притрушена! Якщо я туди зараз попрусь, те, чого я доб'юсь, що мені дадуть по жовтому? Так, це зніме мені сліпоту. Нормально. Ой-ой-ой. Боже, ти подиви, добігав і вкусив все одно. Блін, я про це пожалкую, мабуть. Після таргет туфа. Ти мені казки не розказуєш, що таргет туфа. Шановна. Блін, я тут зараз залишуся, я труп. Я, звісно, такі копійки наношу. Я можу втекти. Ладно. От, фейно. Да ха... Бляха, кончені, господі! Тупо притрушені! Просто жесть. До речі, а де, я думала, де має бути від цієї зброї, типу... Ага, я просто навожу і стріляю. Угу. Ой-ой, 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 ой-ой. По білці теж. 25. Так. Дуже погано, що і фан мертвий. І...
Теж мертва. Бляха. Бляха. Так. Воскреситься скільки? 3. Так я можу вийти з гівна і воскресить Фейна в гівно. І він трошечки похилиться. Ляха. Ладно. Да відчіпи! Блядь, ну ти... Ладно, я поняла. Ой, гра, ой, ти мене видрачуєш, конечно. Ой, видрачуєш. Так, давайте подумаємо. Can we get on with this already? I ache for battle. Who will be next to fight? Ну, давайте я ще раз спробую, не знаю, Warfare is you come to fight. You good. Who aids you? Choose іншу wise. інструкціонку. Відійти, сховатися, чекати, хай вони прийдуть до мене. Потроху. Але оця тварь, вона мене, мабуть, буде прострілювати скрізь просто. Я вам кажу. Що вона мене побачить скрізь. Давайте спробуємо трошки. Так, це Фейн. Фейн може поки що полегати тут, типу, мертвий. Тобі та собака медом помазала? І тут говно якесь, не помиляюсь. Я стану тут. І в кого я вистрілю? В когось вистрілю? Я тільки відкрию себе для тієї магічки отут. Бляха, ну перекрито. Перекрито. Не знаю, давайте змочу її. Чусь. Так. У нього бляха 59. 59.
5. Я щось реально хрін не знаю, що його і куди. Щось так трошки. Давай, попромахуйся. Бляха. Так, фейн. Просто собака, блін. Просто собаку положили. Ой. Давайте відійдемо, не знаю. Ой, вже кончилося. Ой! Ой, господи. Так, лоса. Так, лоса може похилити і... А, вона сліпа. Так. I'll yield to none. Що робить? Ну я труп. Все. Я труп? Воскрешать, не воскрешать, якось не знаю, толку. Угу. Це 9, 23. Це, блін, білка ще вонюча тут стоїть. Іди в сраку, молодець. Там не густо. Ясно, так, там. Я щось трохи вже не розумію, а де мені тут 3-й рівень взяти? Алло. Гра. Де мені взяти 3-й рівень? Крокодили мене теж вб'ють. Ну, блін, крокодили мені реально пости пропишуть. Я не можу на крокодилів піти. У мене просто не то, щоб... Рівень то ще таке, просто в мене... Ну, по ресурсам не то, щоб дуже багато. Так, що там в тебе? Feel free to take a gander at the stock, if you're so inclined. Тобі купити собі кидання ножів. А ладно,
мені не ви... Ні, в мене є трохи грошей, але... Worse than war rations, these. Не те, щоб мене ці ножи насправді врятують сильно, так? Господи. Basic attack and reset bonus. Ну, нехай я от вивчу, типу... Ну, це мене не то, щоб рятує, так? Типу, у мене, ну так, у мене, типу, ще плюс 1 скіл, і це добре, але... Це не панацея. Я так дивлюсь, ну, коротше, якщо ти, ну, без самонера, тобто якби в мене був самонер, мені було б трохи простіше. Так. Мені було б трошки простіше. Fun. I've got that special ship that he was asking after. Everything there? Так, це вона продає. А я її не можу. Я вже ще раз її вже не можу обікрасти. Тобто, якщо вже раз її обікрала, то вже все по-моєму. Need something in the kitchen, do you? Ain't fit for beasts. Already pickpocket, ага. Ну, хоч купить може. Та-та-та. Don't try anything funny around, Ґріфф. I'm watching you. Але, в принципі, що тут? Або перша допомога Іфану, або... типу, пригвоздити. Ще першу допомогу. У мене грошей не вистачає. Right. Good. Need something in the Так, kitchen, do you? що я можу продати? Сорт. Боже, що ж вони в Baldur's Gate не зробили автосорт? Ну, типу, серйозно. В Baldur's Gate ти кожен раз маєш, типу, вибрати, типу, так? А просто, господи, автосорт. Careful. Don't want to catch Ґріфф in a bad mood. Ain't fit for beasts. Nice and slow. Move along. Вертаю тобі назад, забираю. Все, ми тепер взагалі як церковні миші бідні. Як церковні миші. Блін, я пам'ятаю. The divine himself, Lucian.
Shrine's turned into a memorial, it seems. Боже, по коту прописала. Кисюнчик, пробач. Господи, він ще й не хілиться сам. Алло! The shrine depicts Lucy and the Divine, Oh, avatar button. of the... You hear a strange... Баттон, це хорошо. Так. О, я можу з собою відкривати. Слава тобі, Господи. Спрацювали це Lucky Charm фановські. Найс. Це чудово, бо я люблю своєю персонажкою, якщо чесно, відкривати всякі там скриньки. І таке так, трошки досвіду, але все ще недостатньо. Блін, мені треба лопата. That face, it's almost familiar, like a long-faded memory. Потягнутися рукою, дозволити краплини води. Між пальцями чи що там. The droplet burns both hot and cold, and yet you feel no pain. You step towards the flow, desiring more, wanting desperately for it to take you, and darkness envelops you. Це просто такі підводочка до переміщення швидкого. Ой. Так. Так, ну тут принаймні краще це. Дякую, дякую. Так, там мені далі, якщо я піду, теж жопу наберу. О, Господи, прости. Ну, коротше, Divinity на початку, ну, якщо не навіть на середні грати, то вже простіше, але типу тактика на перших рівнях, коли в тебе немає якби взагалі ніякого спорядження, то це реально, ну, типу, жопу надеруть. Все про надирання твоєї жопи. Get that girl and her head sucker out of here. I guess he's talking about you? Так, хай поговорить, з ним схоже, він щось про неї знає. Let's just see about that. Та, на початку прям важко. Hey, loudmouth. What gives? I'm trying to relax here, aren't I? Whatever's going on with you and your passenger, I don't really need it in my vicinity. You can see it. See? Nay. Sense? Good gods, yes. You're a mystic too. Mystic? Ha! Used to be a sort of demonologist, though. Was learning the arts, at least. Never did have much of a knack for it, to be honest. Studied under a real maestro, though. Learned this and that, too.
як спитати про його майстра, типу, вчителя. Ну, може він більше знає. Well, he's not here in Fort Joy, I'll tell you that much. Come on, make yourself useful. There's got to be something you can do. Well, I might be able to tell you exactly what's inside you. Might be any number of things. A ghost, a floater, a lucid dreamer who took a wrong turn somewheres. Let me try something. He places a thumb on each of Losa's temples and one foot gently on hers. Now, let's see. Holy, holy, holy. You ought to thank your lucky stars. That thing hasn't turned you into a meat puppet by now. Crick on a cracker. You need help. Serious help. Don't I know it? Do me a favour. Get out of here and hie ye to the north of Driftwood. My old master was hot on the heels of something there, and if anyone can help you, he can. Driftwood, Old Master, Hot Hills. Got it. Як звати майстра? I don't dare say it now. Not while our guest is listening. Don't you worry. With something like that inside you, Loser, he'll either come to you, or you'll be drawn to him soon enough. Як? Hey. Hi. Hi. Так, а туди прям мені не можна, бо да, надеруть жопу. Дуже мені треба... Може сходити на крокодилів? Блін, ну вони мене уриють. Who are you? Who are you? Get out of here! Where are the guards? Guards, help! Я провалю, тому що в мене... Тихенько. Мам. What? No. No! I won't go! I won't go! Guards! Guards! Тихенько, будь ласка. Silence me! Guards! Guards! Come quick! Боже, ти ж твар. They'll get their hands on you and then... Але, по-моєму, вона хоч і оре про сторожу, але вони наче не приходять. Sure, they're almost here. I'm right. You'll see. Блін. Ну, якщо я тут буду битися, то жопу мені теж надеруть. Четвертий рівень. Ні, ну тут не, ну, можна не битися. Я ж просто, знаєте, намагаюся знайти, де мені рівень набрати. Просто, знаєте, не те, що мені, те, що я візьму рівень, ну, типу, я собі, звісно, трошки там стати якісь прокачаю, так? Але загалом же, ну, наприклад, вміння нові купуються, наприклад, так? Нові вміння купуються. Блін. Підсунчик, ну що то там? Так, Square, Dungeons, Beach. Добре, давайте я спробую надерти сраку. Томато соус. Крокодилам. Я думаю, вони мене просто зноять. Я вам кажу. Від мене мокрого місця не залишиться. Leave it, Sam. I won't say it again. Ну, тут можна з жіночкою порозмовляти. The woman looks out on the gently lapping waves. She seems totally at peace, but as you approach, she turns to you with a cheerful smile.
Haven't seen you around here before. New? Сказати, що ви щойно прибули. Don't worry too much if you have a hard time settling in. Takes a while to get used to the place. You here alone? She gives you a long look. You think twice about facing this mean world alone, eh? Someone to drink to in the evenings, someone to hold at night. If you've got those, you'll be all right. Some of us haven't got anyone at all anymore. Питати, чому вона одна? Used to be I had a family, a husband, and a little boy. We were healers. Source was in our blood. Then they brought us here. I couldn't stop them from taking my boys from me when they did. Reckon they were cured. Maybe even released. Don't know why the Reds didn't take me too. Now I'm just waiting for them to call my name. Waiting and remembering. Розпитати її, якими були її хлопцем. Her eyes sparkle. Kind of you to ask. Stefan, he was my little one. Smart as a whip and no less wicked. And my husband, he was called Felix. He was an expert healer. Could fix a broken bone in a short minute. She talks for some time about birthdays, about Felix's prickly beard, about the skunk Stefan once dragged home for a pet. Joy radiates from her as she remembers. She places a warm hand on your shoulder. What a gift to think of them. I'd like to give something to you too. A family recipe. One of Felix's best. He'd be happy to know it went to such a warm soul. Take care of yourself. You hear? You're a sweet one. Так, ну, Restoration, це не знаю, якщо можна, вона буде... 1200! 1200! Я хотіла сказати, купити в неї... 1200. Коротше, не вмираємо. Не вмираємо. Ой. Так, третій. Слухайте, а знаєте що? Окей, це... В принципі... Це... може бути реально. Тепер зараз ми по одному в бій зайдемо потихеньку, помаленьку. Так, зараз я куплю одного. Так, давайте я збережусь. Якщо що, тут збережусь, якщо що, втічемо і фана кинемо. Так, фейн. Підійти може прям близько до Фейна, я щось не знаю. До Фейна. А чи зможе він отут проскочити? Мені здається, що ні.
Так, якщо я хочу... Так, ні, треба тільки прямою стріляти. Ляха, я хуйню зробила! Це через... Бляха, це через мою пам'ять... Я живу пам'ять про Baldur's Gate, блін. Бо я думаю, зараз я йому, значить, зіб'ю. Коротше, а про те, що, типу, хід пропускається сам. Завершується сам, коли в тебе закінчуються оці штуки, бляха. Я думала, зараз на цьому зіб'ю, якраз і фан, господи, Фейн і фан. І Фен йому, типу, зіб'є, ну, коротше, типу, в нокдаун його поклопає. Ну, хуй там тепер, ну що ж, да. Блін, ну, і Фейн там зараз слоу, тобто він не зможе, щоб, в принципі, попасти все одно. Ладно. Зараз мене з'їдять. Так, давайте подумаємо. Так, я можу підняти щити собі, а Фейну дати... Вийти під запах. Так, Фейн. Що робити? Надто далеко. О! Одна маса, так. Ага, це надто далеко, він уже туди не дістає. В смысле ти промазав, господи, ау! Так. Слухайте, походу я з крокодилами... Може а зараз цей, правда, ще прийде. Не будемо загадувати наперед. Ой, бля. Да. Ой, сука, да господи! Я вас прошу, грану, ну бляха, ну серйозно! Пощади! Ну я рада, що рівень, і що мені з цим рівнем, блін?
Зараз він ще раз відпустить, ні? Ох. Я тут їх не бачу, да? Боже, як же гра просто мене їбошить. Отчепись. Ну все, він встав і мені жопа. Мені нема чим його покласти. Використати свій телепорт, блін, не знаю, якось. Воно назад зараз вернеться. Голоса може воскресити когось. Да, якщо його зараз просто, знаєте, якщо його знов зараз прям і положать. У мене просто, ну, немає стільки свої воскресіння. Поки фан. Hurts, doesn't it? Оу. Да блядь, ну та гра, ну господи, ну хватить мене витрачувати. Він зараз його вб'є, блін. Ох. А от їбись.
спокою, блін, ніякого нема. Іфан, ну що тобі? Відійди куди-небудь. Пішов, подивіться на нього. Ой. А в смислі target too far? Іфан, якщо ти його не доб'єш, я за себе не відповідаю. Господи, помилуй. Боже мій, як же мене тут просто видрачують, я не знаю. Все, в мене зараз я воскрешу, і в мене залишається рівно один сувій, один, і це все, ну типу. Мені більше немає, якби. Ну. Воскрешать. Так що тепер треба не вмирати. Так, все, я зараз рівень підніму, облутаю цих крокодилів вонючих, блін. Ой, і завершу стрім, все одно сьогодні довго стрімю, а насправді. Давайте почистимо трохи гімна тут. Там, коротше, цей крокодил телепортувався, тому що він з'їв рукавиці телепорту. Телепортація. Так. А я сказала не в крокодила? Я щось інше сказала? А, я зрозуміла. Ну так. Ну він з'їв того, хто ці рукавиці носив. Ну і в нього з'явилася, типу, можливість телепортуватися в нього одного. Але, звісно, так, він кожен хід міг телепортуватися, я не кожен хід зможу рукавиці використовувати. А я там щось... Station... 4. У мене, типу, 4 ходи перезарядка. Так. Так, давайте подумаємо. Так, я. О, талант. Давайте подумаємо. Да, нечесно. Якщо для того, щоб телепортуватися кожен хід, причому це ж не то, що крокодил сам телепортувався, а насправді це закляття телепорту, це ти когось, типу, телепортуєш, типу, не себе, а когось. То так, то знаєте, я теж якби можу з'їсти рукавиці, щоб телепортуватись. Так, давайте подумаємо. Родогія, геманса... Movement speed and boost critical modifier, ага.
чесно, не чесно. Dual Wielding собі піднять. Чи, типу, збільшити собі кріт. Трошечки швидкість. Ну давай, так, талант. Блін, а коли я себе бахаю цією штукою, то в мене, типу, грубо кажучи, просто зменшується кількість максимального, чи я собі прям дамаг наношу? Ага, зменшується кількість максимального. Тому що просто цей талант же там, що, який тобі дає шанс крита, він же працює лише коли в тебе фул хп. Атрибут поінтус. Комбат. Так, Glass Cannon. Restart every combat run. Блін. Блін, ну воно з кожен раз максимум цих. Це дуже круто. Але що всі статуси на тебе діють. Воно мене заїбе, якщо чесно. Може я б взяла скляну, типу, гармату. А, ну це гармата, не знаю. На Іфана? Тому що все-таки вона зблизька стоїть, і зблизька, ну, її, типу, будуть частіше бити цими всіма штуками. Іфан, по ідеї, з часом потім буде десь на горі. Ну, його все одно будуть пиздити, звісно. Подхід. Максимум Віталіті. Віталіті це ХП, та... Хілс. Що таке максимум Віталіті? Я просто не розумію, чи буде воно стакатися, розумієте? Оця... Подхід. Трансекта 10 critical chance, 10 макроса. Так, комітет травм. За коста фізу 13. Ну це типу прикольно, але це мені не дуже подобається. Це потрібно якось постійно тікати, якісь інвізи собі робити, щоб оце типу саме в інвіз ставати, якщо саме в бою. Ну чи типу оце один раз на бій, нести типу якийсь дамаг великий. Ну мені таким не дуже подобається займатися. %% доджу шанс, коли ти в двох руках зброю тримаєш, теж непогано.
Recovery максимум. Так. Думаю, собі візьму парі мастер. Тут же 12. Ну, не то, що дуже жирно. Ну, знаєте, хоча, дайте 20%. Ну, нормально. Це, звісно, не буде прям часто траплятися, але... Так, лоса. Так, у лоса вже є, типу, 15% шанс. Вона в мене буде магічкою, їй треба брати оцю штуку. Де воно? Магічні скіли мають шанс критичної типу атаки. Рівною, ну, її критичному шансу. Нормально. Так. В неї досі тільки 4 слоти пам'яті. Так, я візьму тоді її одну пам'ять. Інтелект. А тут... Не знаю, треба подумати. Так. Фейн. Що у Фейна? Так, сила. Інституція. Я б взяла йому геомантію. А тут... Можна, типу, собі взяти, що якщо тебе вбивають раз на бій, то ти, ну, типу, встаєш. Опортуніста ще можна взяти, щоб він атаки по можливості міг робити. Так, давайте візьмемо опортуніста. Так, почекайте, лоси. Ага. Блін, мабуть, я не знаю, що робити. Так. А чого в неї такі кричанці руки? А, в неї гаряча голова вже була. Мабуть, я б реально і фану з самон би зробила. Лучника самон. Для самону там не потрібно... Ну,
не для всього, звісно, для деяких заклять потрібен інтелект, але загалом, коли ти призиваєш, то там, ну, коротше, інтелект тобі не потрібен. Тобто мені не потрібно витрачати на інтелект, я можу вкачувати сюди далі, ну, і час від часу в пам'ять, щоб більше, ну, щоб було куди вивчати, якби. Так, тут... Мабуть, я б йому, ну, це теж гарячу голову взяла. Блін, хоча треба було взяти... Ладно. Типу, шанс не використати стрілу особливо. Ну, добре, це вже наступна гра, звісно. Так, а тут? Отут. Ну, самонін тоді вкладаємо. Самонін. Так, давайте облутаємо тут. Так, це я, до речі, продавати дощ не буду, потім скрафтим нове закляття. До речі, з зуба робиться... Так, по-перше... Перше так. По-друге, зуби. Електрична, по-моєму, стріла. Ага. Ви питаєте, чому з зубів робиться електрична стріла, я не знаю. Так. Що з цими наконечниками робити? Я не пам'ятаю. Якщо кишки, то отруйна? Ні. А що якщо... Та ні. Ні. О! Окей, я досі пам'ятаю, що щось. Угу. Так, а мило і ключ використаний, це теж відлучки. Ага. Так, тут 30 хіла. Скільки в мене вже? О, у мене вже, до речі, слухайте, а нормально так, по суті, ну, на третину, типу, було по 40, тепер по 60. Ну, жить можна, слухайте. Так, мені тоді, виходить, і хіл треба краще. Скільки це дає? 102, бляха, 120, ну, ні. Це занадто. Забагато. Не підходить мені таке. Так, склянок у мене немає, порожніх зілля якесь зробити немає. Шістдесят, 68, 64.
Блін, а я не пам'ятаю, до речі, зараз захочу з'їсти. Здається, їжа Фейну теж не підходить. Ага, так, добре. Так, ну тоді те, що додає силу, це потрібно просто продати. Здається, так, відновлює 16, відновлює 14. Так, своє теж залежить від інтелекту. Добре, тоді зі совою, в принципі, віддаємо лоса. Так, а що? Я її взяла, я маю? А, от, я хочу... Некромантія, а що я йому взяла? Геомантія я йому взяла. Так, йому потрібно вивчити... Як оце? Enemies on that around you. Йому треба оце вивчити точно, то що around навколо себе випускає отруту. Ага. Типу, він їх типу не зачепить. Тільки ворогів. Угу. Ти кого, блін? Ти що? А, ні, все нормально. Він похилив, типу, скелетика катався, по-моєму. По ідеї. Так, але якщо, наприклад, ти стоїш в воді... О, це я розумію радіус, блін. Не те, що в Baldur's Gate, блін, така цівочка. Палюженька, малесенька. Так, підійдіть. Так, якщо стояти в воді, то він, типу, зробить калюжу трудно. Ага. Угу. Окей. Так, тоді... Це теж потрібно вивчити. Єдине, що мені вже не лізе. Блін, і то штука так-то хороша. Все штука, все хороша. Ого, 36. Блін. Поки, мабуть, я... Поки так будемо ходити. Треба було пам'яті йому взяти. Воно виглядає якось... Чи можна Early з'їсти? memories are overshadowed by a terrifying death, a tempest of teeth, scales and snarls. You never imagined it would end like... You are ever sodden, ever sandy. The smell of guts and sea waste cling to you like a ghost. You sought freedom, the life of a seaman, but you didn't find it. А, це, походу, різні люди, а? Looking around Fort Joy, you feel excited. A new environment to explore, new people to meet, new challenges to overcome. Who knows what could happen here? Ну, то, коротше, в
Приїхала тут за скарбами. Пішла добувати ці рукавиці, щоб типу втекти за скарбами далі піти. Ну, не пощастило. Не пощастило. Так, слухайте, ну все. Хто там ще дивиться? Слухайте, нормально посиділо. Звісно, мені було дуже боляче. Переважно. Переважно більшість типу часу. Ну, слухайте. Нічого, далі вже буде легше. Вже... Можливо, я навіть вже готова, щоб приписати люлі один, типу. О, там. Оце які, типу, бичать, коротше, тут на людей. Авторитету місцевому. І на арені, та. Так що, та, в принципі, я думаю, я ще не знаю, чи я буду прям проходити гру на стрімі. Але певний час тут пострімлю і подивимося, як піде, як там, скільки в мене людей буде дивитися, побачимо там. То там, хоч як завжди, а не ще менше, то що можна буде попроходити там. Так, маю надію, вам було весело. Якщо ви перший раз цю гру бачите, ну не знаю, я б на вашому місці коли-небудь її спробувала. Вона дуже цікава, я її прям дуже люблю. Тобто треба, ну, просто не починайте зразу з тактики, якщо ви перший раз граєте, і в принципі жити можна буде. Та, друга частина прям... Ну, я люблю першу, але друга частина це прям... Реально, одна з моїх найулюбленіших ігор взагалі. Дуже раджу її. Якщо перша сподобалась, так тим паче взагалі нема про що говорити. Прям обов'язково вона до проходження. Все. Надіюсь, ніч спокійна буде. Я думаю, що до завтра. Ну, па-па.